Шановні колеги, давайте ще зачекаємо буквально 2-3 хвилинки, можливо, ще хтось доєднається до нас, і ми тоді розпочнемо другу сесію. Добре? Давайте. Okay, colleagues, so it's like the second part, yes, and we can continue. Just actually to remind you, yes, that two last speeches that were like actually that was supposed to be reported at the end, yes, at 5 p.m. and at 4:40 p.m. They were already presented. So just actually because we had some time, yes. And now we are continue with 2 p.m. speeches. So the rest of our work will be in Ukrainian mostly. The first part was in English, yes. And don't forget that all presentations are in English. Questions can be asked in English, Russian, and Ukrainian. So I would like to give a floor to the head deputy of the institute, Dr. Oleksandr Popov. Ще раз доброго дня всім, шановні колеги. Мене звати Попов Олександр. Я є заступником директора Інституту геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України. Мені дуже приємно бути
учасником такого заходу, як наш воркшоп «Інноваційні підходи вирішення екологічних проблем». З вашого дозволу я розпочну другу сесію. І перша доповідь нашої другої сесії буде пов'язана з дослідженням таким важливим, як людський фактор у надзвичайних ситуаціях на атомних електростанціях під час пандемії COVID-19, нові потенційні ризики та рекомендації щодо їх мінімізації. Ця робота виконувалася потужним колективом з широкою географією. Це співробітники нашого інституту і ряду наукових організацій, які займаються вирішенням екологічних проблем, такі як Pure Earth, Pleiades, Pegasus Environmental and Nuclear Services, Національний авіаційний університет. От, оскільки я безпосередньо приймав участь у виконанні цієї роботи, і я хочу коротко надати таку коротку інформацію про те, що далі, про що буде далі йти мова. Доповідачем буде моя колега Iatsyshyn Анна Володимирівна. Я просто коротке вступне слово з вашого дозволу. Оскільки наш інститут безпосередньо займається вирішенням різних питань, пов'язаних з діяльністю радіаційно небезпечних об'єктів, безпосередньо і атомних електростанцій, тому своєї точки зору хочу сказати наступне, що Україна має розвинену ядерну енергетичну галузь, основу якої складає 4 атомних електростанції – це Хмельницька, Рівненська, Запорізька та Південноукраїнська. І наразі більше половини у відсотках виробленої електроенергії в Україні – це саме завдяки атомним електростанціям. І за енергетичною стратегією України до 2035 року Україна буде лише нарощувати потужності в цій галузі. І тому безпосередній розвиток пов'язаний саме з забезпеченням надійної роботи цих об'єктів. Ми всі знаємо, що за штатного режиму роботи цих об'єктів, саме атомних електростанцій, вони є найчастішими техногенними джерелами виробництва електроенергії. Проте під час виникнення аварій або там інших надзвичайних ситуацій ці об'єкти становлять найбільшу загрозу для населення, для навколишнього природного середовища. І, на жаль, таким сумним прикладом є Чорнобильська атомна електростанція. Причин виникнення надзвичайних ситуацій є багато. Це можуть бути як природні катаклізми, так і порушення технологічного режиму роботи цього радіаційно небезпечного об'єкту. Це можуть бути терористичні акти і таке інше. Ми основні причини дослідили, описали і опублікували у журналі «Ядерна традиційна безпека», проте залишився невисвітлений такий цікавий і важливий дуже момент – це саме людський фактор. Оскільки безпосередньо на електростанціях атомних працюють співробітники, і від них залежить саме надійність і як буде функціонувати цей об'єкт. Зрозуміло, що за різних причин, чи то через неуважність, чи то через депресію, чи то інші якісь психологічні порушення у працівників, вони ненавмисно можуть стати, скажімо так, джерелом, да, виникнення надзвичайних ситуацій. І ми в своїй роботі, яку зараз ми представимо, ми спробували дослідити, яким же чином, наскільки це важливий фактор, і саме в контексті пандемії COVID-19, оскільки світ у 2019 році стикнувся з цією пандемією, і вона не обійшла стороною і атомні електростанції. От, і ми всі з вами розуміємо, що ця хвороба, вона впливає як на фізіологічний стан здоров'я людини, так і на психологічний. І тому ми спробували дослідити саме в контексті цього захворювання, як воно впливає на психологічний стан людини, саме працівників атомних електростанцій, і
розробили певні рекомендації, як можна допомогти працівникам, якщо або вони, або їхні родичі, сім'ї хворіють, скажімо так, цією хворобою, і як це впливає на їх безпосередню ефективну роботу, таким чином, щоб вони не створили різні порушення на в тій області, де за яку вони відповідають на цьому техногенному об'єкті. Тому, з вашого дозволу, я хочу передати слово Анні Володимирівні Iatsyshyn, яка представить результати нашого дослідження. Дякую. Hello, dear colleagues. The topic of our collective study is the human factor in the occurrence of emergencies at nuclear power plants during the COVID-19 global pandemic, new potential risks and recommendations for their minimization. COVID-19 and the quarantine itself restrictions, yes, they significantly influenced the well-being of people, families, communities, because it was really hard to meet the different needs of the population. So many employees were transferred to distance work, and the pandemic that was caused, it can be called as an emergency situation that led to the casualties, the harms of people's health, significant material losses and violations of living conditions of people. And of course, it can cause the mental and psychological trauma for people who are sick or their relatives and friends are sick too. So people who are ill with COVID-19 may need medical, psychological, material assistance, social and information services. Today in Ukraine, there is a developed nuclear energy industry, so the work of which is provided by four operating nuclear power plants, Zaporizhia, Rivne, Khmelnytskyi, and South Ukrainian. And NPP is the object of increased danger, and therefore the issues of their safe functioning, civil protection of the population, and the environment are always relevant. So this slide shows photos of these nuclear power plants. Also, it is given the structure of our research, and we are coming to the first point of it, the COVID-19 pandemic as an emergency situation. It was determined by foreign scientists, yes, that defined for these like research clusters, COVID-19 and environmental degradation, COVID-19 and air pollution, COVID-19 and climate meteorological factors, and the temperature. So the second point, it's causes of emergencies. Yes, emergencies poses in significant real risk to the environment, the health of the staff and the population of the surrounding areas. So experience of NPP operations shows that the causes of accidents and incidents in one way or another are related to human behavior, so human factor is important, namely their attitude to safety problems. Therefore, the focus of NPP management is primarily human resource, style, and methods of management, socio-psychological climate in production teams. So statistics of the number of violations in the operation of Ukrainian NPPs for 2005-2019 are presented here on the slide, so that the causes of emergency situations and NPP are mainly violation of technological processes, violation of safety and operating mode, natural phenomena, and man-made accidents and incidents, hostilities, sabotage for terroristic purposes. In 2020, another important factor arose due to COVID-19, which would lead to emergencies at operating nuclear power plants, since there were also cases of COVID-19 diseases among the NPP's personnel, and such cases continue. The NPP management takes many different measures to preserve the health of employees
to comply with quarantine restrictions, daily inspections of body temperature by personnel, issue personal protective equipment, transfer to distant work of individual employees, and so on. But NPPs are such enterprises where it is not possible to transfer a large number of employees to distant work, since a lot of work processes have to be performed by people, yes, but as far as many processes are automated also. But there is a risk with the critical number of employees or of the station who must be in the workplace every day or in its shift. The table contains data on the number of personnel at Ukrainian NPPs as of November of 2020. Of course, the number of employees is not accurate because it changes every month. So this slide shows the location of nuclear power plants on the territory of Ukraine with their characteristics. As shown, Zaporizhia NPP has 6 WER 1000 power units and is the largest by number of personnel, over 11,000 employees. Data are presented as of for November 2020 on the spread of coronavirus infection in Ukraine by regions. The number of already confirmed cases and the total number of COVID-19 patients in each region since the pandemic began. Also, if we compare these figures, it can be predicted that at the time of personnel of, for example, Rivne NPP and Khmelnytsky NPP were in the zone of increased danger and therefore required special security measures and provisions of social and psychological support. Then in these areas, there are a larger number of cases of COVID-19 infections, and these may not be personally NPP workers, but for example, their relatives, close friends, neighbors, and so on. Therefore, it is necessary to pay attention not only to the physical conditions of the employees, but also to the psychological health of them personally. A pandemic regime has been introduced in the world. This period is characterized by alarming information content, increased psychological pressure due to an unfavorable epidemiological situation, symptoms of disappointment, hopelessness, fear, expectation of threat, sense of loneliness, social isolation and alienation, sleep disturbances, nightmares, irritability, and outbursts of anger are just an approximate the list of PTSD symptoms are observed in citizens. Socio-psychological consequences of a pandemic for an individual is like actually the emergency of various mental health disorders like anxiety, fear, panic, depression, hysteria. Also, it is loss of a basic sense of security, increased anxiety and fear. Yep, and it's like mixing of social roles sometimes, yes, and new conditions of life and work. So if we are talking about features of NPP personal work, yes, so world experience of nuclear power units operation, like Chernobyl disaster, tragic events at Fukushima 1 NPP, indicate the importance of attentive, like actually attitude to safety issues and adherence to the principles of its culture at nuclear facilities. The main production functions in NPP are performed by operational personnel who carries out round-the-clock maintenance of equipment and maintenance of technological regimes and so on. So these operation personnel are organized in changes that have a permanent composition. So NPPs should work around the clock to ensure electricity generation. Therefore, we need a clear interaction man-machine and the need for high professional skills of personnel. One of the most important elements of the neuroemotional stress of the personnel of potential dangerous objects is the experience of danger due to possible accidents and a great personal responsibility for their prevention and elimination. So
If we are talking about the third point of our research, yes, so the during the period of this COVID-19 pandemic, personnel received an additional stressful factor. Since the work at critical infrastructure facilities is considered to be quite difficult and responsible. In the period of the pandemic, many citizens are in dire need of emotional support and often psychological assistance. So psychological community reacted to this need. Psychologists conducted educational work through the media and internet resources. They were consulting online. Yes, so social networks are a powerful means to support communication, to present the results of work, and to attract participants to various events and advertising. Yes, so you can see that based on the analysis of the content of the pages of organizations and institutions working in the field of nuclear energy, the following conclusions were made, yes, that most of information was very informative, and information about holding various mass events of various subject competition supports and so on. Photo and video reports of these public events were done. So advantages of using mobile application for example, for psychological support in these a case, because like actually we can see from the slide, yes, it provides examples of various mobile psychological application and games for relaxation and stress reduction, because it's easily and quickly installed on a portable device, which almost instantly provides access to psychological services. Yes, it saves time, is free of charge, yes, and it corresponds to a specific psychological problem and aimed at solving it. So in case to sum up everything what was mentioned, that the human factor and safety culture, they of course play important role in emergencies and the nuclear power plant. Yes, so in 2020 there was a threat to ensure the operation of critical infrastructure facilities, in particular NPPs, yes, because due to the pandemic a large number of people got to hospitals or they need to be on self-isolation and were treated at home. So it is important for an NPP personnel to prevent anxiety, panic, conflict situations, as coercion and emotional comfort of such personnel is a key to observing safety culture and NPPs. So humanity found itself in a situation of change and uncertainty, of course. So here we can say that restoration of psychological health in the period of a pandemic is no less important direction of work, along with provision of medical care to the population. Psychological mobile applications should be also considered as an economical way of primary care, yes, proper psychological informing of the population. So, and since the NPP are potentially dangerous object, recommendations, yeah, that are listed here were prepared for social and psychological support of this personnel. Some of them are to carry out testing and surveys of the personnel every few months, to advise NPP workers to use specialist in this mobile application that we mentioned about, to organize meetings, rituals online, for example, morning online meetings over a cup of coffee to stabilize the psycho-emotional state of employees, and also like actually to conduct trainings and webinars on the organization of work online, where the rules, advantages, and difficulties faced by employees during the quarantine period will be like actually discussing directions of overcoming these difficulties, and introducing of mentoring system will be discussed. For now, it's all. Thank you very much for your attention. We are open for Q&A. Дуже дякуємо, Анні Володимирівні, за таку прекрасну інформативну презентацію отриманих результатів. І прошу, колеги, кого є запитання, можете їх задавати. Якщо дозволите, я розпочну, мене добре чути? Да. Дивіться, наскільки відомо, пандемія COVID-19, ну,
так чи інакше, мабуть, зачепило кожного на цій планеті. Проте для свого дослідження ви обрали саме атомні електростанції. Чому не інші підприємства, чому не інші об'єкти? Тобто є якась певна специфіка? Дякую за запитання, пане Володимире. І попередньо Олександр Олександрович вже сказав кілька слів, що оскільки специфіка саме роботи нашого інституту, інституту геохімії навколишнього середовища, пов'язана з дослідженням таких підприємств, то ми обрали саме ці об'єкти, хоча я вважаю, що потрібно продовжувати дослідження, оскільки інші великі підприємства критичної інфраструктури, де теж працюють люди і людський фактор там є, і ковід ще триває, тому потрібно і цим питанням займатися. Дякую за запитання. Якщо можна, кажуть, в продовження ще маленьке запитання. От нещодавно в журналі Lancet з'явилася стаття, де обґрунтовується, що ймовірно найбільшим шляхом, найбільш поширеним шляхом передачі COVID являється якраз не повітряно-капельний, а аерозольний. Так? Тобто з цієї точки зору начебто говорить, що треба більше просто змінювати вентиляційні системи, покращувати повітреобмін в виробничих приміщеннях. І так чи інакше це все десь призводить до того, що з'являється більше інформації про поширення цієї хвороби. От коли в нас зменшується невизначеність, да, в даному випадку, чи як ви вважаєте, все-таки може психологічний стан працівників в цьому контексті буде покращуватись? Я не до кінця зрозуміла запитання. Ну, коли, дивіться, на даний момент, коли все почалося, Я вибачаюся, одну секундочку, пані Ольга Никодюк, можете виключити свій звук, будь ласка, тому що дуже сильно, дякую. Чудово. Просто на початок пандемії, очевидно, що це була нова хвороба, новий вірус, і дуже багато невизначеності було. І от якраз невизначеність, як основний з факторів взагалі ризику, да, і невпевненості працівників, а зараз начебто вже прийшли вчені до того, що от, ну, принаймні, зрозумілий один із ключових шляхів передачі, да, якщо вірить останнім дослідженням, які опубліковані в журналі Lancet. Тобто, зважаючи на це, ймовірно, якби ситуація покращиться на підприємствах, в тому числі критичної інфраструктури. Просто от, ну, ваша думка з цього приводу. Моя, дякую за запитання. Ну, моя особиста думка, що люди призвичаються до різних ситуацій, і я думаю, що робота якраз і психологів, і інших колег, які працюють, є обов'язковими штатними працівниками на атомних електростанціях, вони все-таки допомагають більш призвичаєтесь до цієї ситуації, але все рівно існує дуже багато факторів, пов'язаних з тим, що от навіть у людей, яких почали переводити на швидке дистанційну роботу вдома, у них навіть не було свого робочого місця. Тобто працівник, там, наприклад, у відділі кадрів, він працював на атомній електростанції, він приходив, в нього є там свій комп'ютер, своє робоче місце. Людину переводять на домашню роботу, здавалось би, так? І виникає багато моментів з тим пов'язано, що елементарно у людей не було пристосовано навіть для цього. І тому виникали такі моменти, теж пов'язані з розчаруванням, там, із депресією, що можуть там і звільнити і так далі. Звичайно, в загальному одна людина не впливає на роботу атомної електростанції, але коли це починається повсюдно, і коли люди чули, що у них там родичі захворіли, чи друзі, чи колеги, тому виникали ось такі от різні проблеми психологічні, з якими потрібно було працювати, і зараз цим, тобто взагалі, ми коли почали досліджувати це питання, дуже мало взагалі літератури, як у вітчизняному просторі, так і в зарубіжному просторі, чомусь проблеми роботи і людський фактор на об'єктах критичної інфраструктури, чомусь він саме психологічні, соціально-психологічні аспекти, чомусь вони мало досліджені.
а навіть генеральний секретар ООН у своєму виступі, коли говорив про важливість боротьби з COVID, то він наполягав не тільки на медичних заходах боротьби, а що й потрібно соціально-психологічну допомогу надавати людям. Ну, можливо, не зовсім на ваше питання, але дякую, таке, знаєте, висловила свою думку. Дякую, дуже цікаво було почути вашу думку. Дякую, Володимире, за запитання. Колеги, в кого ще є запитання, будь ласка, прошу. Еще есть один не вопрос, а комментарий просто. Из-за чего просто изучается сфера атомных станций, именно применение этого подхода для атомных станций? Хотел добавить, что для атомных станций, для сотрудников эта тема критически сейчас важна, потому что в отчете по анализу безопасности проводится исследование, анализ безопасности по фактору, включая влияние психологического состояния персонала. И просто однозначно эта тема имеет огромное значение сейчас. Наряду с простыми отказами оборудования, отказ вентиля или задвижки, или насосов, также имеет большое значение влияние человеческого фактора именно в атомной отрасли, потому что нигде, насколько я знаю, у нас в отрасли не проводится вероятностный анализ безопасности. Там, где учитывается риск-ориентированный подход, применяется. Ни в каких других сферах, насколько я знаю, нет. И влияние ковида, конечно, имеет огромное значение. Спасибо большое за презентацию. Дякую, Юрій. Ще, будь ласка, коротке запитання і будемо продовжувати далі. В кого ще запитання? Дозвольте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, пані Анна, от ви, ну, вже частково відповіли, і колеги попередньо вже також запитували такі подібні запитання, і ви вже окреслили частково проблеми. Так, але от хочеться почути, чи можете ви виділити якісь такі основні психологічні проблеми, що пов'язані з роботою на АЕС? Можливо, вже частково розкрито було в презентації, просто у мене перебої з інтернетом. Якщо можна, то озвучте, будь ласка. Дякую, Валентина, за запитання. Ну, взагалі, саме головна це проблема – це стрес. І в нас в презентації це вже говорилося, про те, що крім того, що працівники, які працюють на атомних електростанціях, якщо, наприклад, брати оперативний персонал, то це одні психологічні проблеми, оскільки це люди, які фактично сидять, як кажуть, біля кнопок, і від них дуже багато залежить. То в них певний є свій, можна сказати, виділити певний набір проблем. Якщо це обслуговуючий персонал і, наприклад, працівники там їдальні чи прибиральники, ну там трошки в них, звичайно, і інші моменти. Якщо брати по оперативному персоналу, то крім їхніх, ну, взагалі, для роботи на атомних електростанціях, вони проходять серйозний відбір, і там також включено обов'язково психологічне тестування і так далі, тому, відповідно, ці працівники вже певні мають моменти стресостійкості. Але просто COVID, він підвищує, це фактично ще один стресогенний такий фактор, і підвищилось прояв різних, скажімо так, споріднених проблем, які можуть викликати. Тому, крім загального стресу взагалі на роботі, на виконанні своїх обов'язків, додавався ще проблеми, пов'язані з стресом, пов'язані з тим, що може хтось в сім'ї захворіти, можуть колеги захворіти і так далі. Тобто такі от психологічні проблеми, які потім виникають, і страх, депресія, тривожність, і далі. Взагалі людина може не займати свою посаду при наступному обстеженні психологічному. Наприклад, людину можуть не допустити до виконання обов'язків, які вона виконувала там кілька років поспіль, була успішною. А це теж розчарування, і соціальні потім ідуть проблеми, і так далі. Вона все пов'язана. Дякую. Шановні колеги, я думаю, якщо у кого є ще запитання, ви можете задавати їх в чат, особисто в Юріні. Вона
фахівець педагогіці і психології, отримував нещодавно вищу освіту по психології, захистила допуск до цитації психології, тому вона з рідків дасть відповідь на всі питання, які вас цікавлять з цієї проблематики. А хочу буквально дати слово Валерії Ковач, вона хоче ще доповнити. Будь ласка. Once again, hello, dear colleagues. It's really pleasant for me personally that here is one of the co-authors. Yes, he's representative of Pure Earth. It is Petr Sharov. He is regional director for Eastern Europe and Central Asia. And Dr. Sharov is a specialist with 20 years of experience working in Eastern Europe, Central Asia, and the Far East. And his main area of the expertise is human health risk assessment from exposure to heavy metals. He specializes in conducting environmental heavy metals contamination assessments, health risks assessments, designing and implementing remediation projects. So thank you very much for being with us. It's a pleasure and honor for us. Thank you. It's just actually was a comment. Thank you very much. Так, Валерія сказала про те, що одним із авторів дослідження був Петро Шаров, це співробітник такої організації Pure Earth. От, і вона його представила, чим займається. Тому наш воркшоп є міжнародний, і багато із учасників є з інших країн, що є дуже приємно. Добре, дякую за презентацію, Анна Володимирівна, продовжуємо наш воркшоп, переходимо до наступної доповіді. Отже, дуже важливою та актуальною проблемою, що потребує дослідження та вирішення для забезпечення стійкого розвитку держав з точки зору зменшення техногенного навантаження на навколишнє природне середовище та зменшення ризику для здоров'я населення є встановлення взаємозв'язку між факторами розвитку країн та рівнем екологічної безпеки. Така потужна команда вчених у складі Сергія Бігуна, Наталії Гавадзин, Іванни Мельничук, Оксани Савко, Валерії Мірела, Брезоцькі, які представляють відповідно Івано-Франківський національний університет нафти та газу, університет Короля Даниїла, технічний університет Клуж Напока, дослідили і визначили математичний зв'язок між окремими групами факторів розвитку країн та обсягами викидів шкідливих речовин, здійснили ранжування цих факторів, порівняли результати з України та Франції. І прошу до слова Наталю Гавадзин, яка представить більш детально результати свого дослідження, а ми потім, якщо в кого буде запитання, їх задамо. Дякую. In today's world, among the dominant problems, there are environmental ones associated with climate change as they threaten the further development of mankind. Researchers often focus on identifying and establishing the nature and types of relationship between various phenomena and processes occurring in and their influence of environment. There has been established in the article the correlation and regression relationship between the factors of the country's development, Ukraine and France, and the level of environmental safety on the basis of identifying the patterns of certain factor sets influencing the volume of harmful emission into the atmosphere. The ranking of factors has been carried out based on the value of the correlation coefficient within a separate group and each country. There are also highlighted differences in the research result and their reason. The aim of the study is to analyze the patterns of social, environmental, economic, scientific, and intellectual factors influence on the volume of harmful emission, such as carbon dioxide, sulfur dioxide, and nitrogen oxide, in order to determine possible ways of affecting the level of environmental safety. A change to the climate policy was the adoption of the Kyoto Protocol, which has been in effect since 2005.
The Paris Agreement came to replace the Kyoto Protocol in 2015. In the Paris Agreement, any sanction for greenhouse emission were cancelled and each country determined for itself the amount of emission reduction. Thanks for this approach, more than 160 countries have joined to the new agreement. The Kyoto Protocol allows cross-border trading in quotas. This practice gave rise to opacity in the national accounting of greenhouse emission and made it possible to implement corruption schemes, including in Ukraine. One of the most difficult issues of this agreement is the adoption of a new differentiation of countries into developed and developing countries. In order to resolve the issue of who will provide financial and other assistance and who will receive it. In Ukraine, form of the detected relationship between Human Development Index for SO2 and NOx not detected, for CO2 a square relationship, in France quadratic. The factors increases, the indicators decrease at both countries. In Ukraine, form of the detected relationship between population density for SO2 and NOx not detected for CO2 an inverse relationship, in France inverse. In Ukraine, the factor increases, the indicators increase, but in France, the factors increases, the indicators decrease. In Ukraine, form of the detected relationship between energy in the intensity of GDP at constant purchasing power parasites for SO2 and NOx not detected for CO2 a direct relationship. In France, quadratic. In Ukraine, the factor increase, the indicators increase, but in France, the factor increases, the indicators decrease. In France, form of the detected relationship between share of renewable energy sources in electricity production and indicators is power. The factor increases, the indicators decrease. In Ukraine and in France, form of the detected relationship between domestic consumption of coal and lignite and indicators is power. For both of the factors increases and the indicators increase. This is due to the fact that the rent for the use of natural resources in Ukraine is not large and it doesn't induce to reduce emission. And in France, it is an effective tool as high rent encourage enterprises to reduce emission in accordance with European Union legislation. The production factor value added in Ukraine and France tends to increase, which is a positive phenomenon. However, in France, emissions show a decrease, while in Ukraine, they are growing. With an increase in research and development costs, emission in Ukraine increase, while in France they decrease. In accordance with the obtained calculation, we rank the factors within each group according to the values of the correlation coefficient. 1, the highest level of influence. 3, the lowest level of influence for social, environmental, scientific, and intellectual factors. 1, the highest level of influence. 8, the lowest level of influence for economic factors. Based on the analysis, there have been identified effective legislative, organizational, and management tools that will contribute to reducing emissions for developing countries. Formation bringing up to European standards of the legal framework on regulation, management, and control in the field of the environment. Maintain an effective fiscal policy in matters of rent payment, environmental taxes, and fines. Intensive use of green investment instruments, namely green bonds.
Reduction in energy consumption due to the use of certification schemes for the result of energy conservation, the so-called white certificates. An increase in the amount of public investment in energy, R&D and demonstration activities. The research result allow in the future building multivariate econometric models to assess the complex influence of such factors on emission and formulating recommendations for improving social, environmental and economic policies to ensure the reduction of harmful emission. Thank you for your attention. Дуже дякуємо, Наталія. Будь ласка, колеги, задавайте запитання, якщо у вас є. Можна запитання? Перше, хочу дуже подякувати колегам з Івано-Франківського, ну, з Івано-Франківського регіону, які активно долучилися до нашого воркшопу, які подали ряд статей. Ми вам дуже дякуємо. В мене таке маленьке запитання. Скажіть, будь ласка, а чому ви саме взяли Францію і дані з Франції? Можливо, з Німеччини, там, можливо, кращі дані. З чим пов'язаний вибір даних? Дивіться, добрий день, вітаю вас. Що стосується даного дослідження і результатів даного дослідження, то вони є продовженням попередніх наших досліджень. І, власне, в нас вже була одна публікація, також пов'язана з рівнем розвитку, рівнем економічного розвитку держав і рівнем екологічної безпеки. І, відповідно, це дослідження вже було продовженням попереднього, власне, моделювання факторів на рівень забруднення навколишнього середовища. Тобто, тобто, по ідеї, те, що ви отримали, можна масштабувати на, і на інші країни, я правильно розумію? З певними доповненнями. Звичайно. Так, Сергій Андрійович хоче доповнити, оскільки він більше займався аналітичним. Ага. Будь ласка. Ну, я так переб'ю трішки, я хотів трошки скоригувати. Дійсно, ми це продовження великої такої об'ємної роботи, і вона продовжується. Але ми вибирали Францію як основу для того, показати, що коли проаналізували промисловість, стан промисловості, гостроту населення, територію, визначили, що Україна і Франція між собою дуже подібними. Але Франція є набагато більш розвинена країна, і з точки зору екологічної безпеки, і, відповідно, досвід Франції в цьому аспекті був би дуже корисний для України. Ми визначили декілька ключових таких показників, які дозволили нам якраз показати, що якщо ми будемо застосовувати хоча б ті напрацювання в нормативній базі, в регулятивній базі, в державній політиці, які є у Франції, вони допоможуть Україні також суттєво зменшити вплив негативних факторів на екологічну безпеку. І таким чином, ми зможемо досягти хоча б ну, наблизитися до рівня розвинутих країн. Цим було зумовлено якраз вибір саме України і Франції. Зараз наше наступне дослідження якраз вже більш є ґрунтується, так можна вже анонсувати. Ми беремо статистику по всіх країнах Європейського Союзу, а також Латинської Америки, і пробуємо також знайти якусь певну кореляцію щодо незалежності різних груп факторів екологічних, соціальних, інтелектуально-правових і тому подібне. Бажаємо успіхів вам в подальших дослідженнях. Так, це дуже важливе, цікаве дослідження. Хочу сказати, що ми безпосередньо також займаємося питаннями дослідження впливу техногенних об'єктів безпосередньо на атмосферне повітря, на водні об'єкти, ґрунти. І, але з точки зору розробки математичних моделей розповсюдження забруднюючих речовин, реалізації їх в інформаційних системах. І було б цікаво об'єднати зусилля і, можливо, подати якийсь міжнародний проєкт для спільної реалізації, я думаю, що всім було б, була б користь від такої співпраці. Тому я запрошую до подальшої співпраці вас, необхідно буде обмінятися контактами і налагодити подальшу роботу. Ви не проти? Звичайно, що ні. Дякуємо за цікаву конференцію. Ну, я з самого ранку слухаю дуже цікаві доповіді. Ми вперше насправді в цій конференції
такого масштабу, скажімо так, ну, попередні були дослідження, вони були статті. Тому дякуємо за пропозиції. Звичайно, ми хочемо кооперуватися, і обмін досвідом завжди є корисним для всіх учасників. Дякуємо, що ви прийняли участь в нашій конференції. Запрошуємо до участі в подальших наших заходах. Дякую. Дякую. Більше немає запитань, колеги? Якщо немає, то ми продовжуємо. Переходимо до наступної доповіді. Останнім часом туристична індустрія дуже потужно розвивається, і за останні 10 років здійснила дуже великий стрибок вперед. Відкриваються нові країни, нові напрямки. Проте ми розуміємо, що туристична інфраструктура, вона має розвиватися із забезпеченням екологічних норм, вимог, мінімальним впливом на навколишнє природне середовище. Проте є проблема, що в країнах з слабким регулюванням економіки, ринкової економіки, да, розвиток цього туризму може стати загрозою для навколишнього середовища. І команда з Івано-Франківського національного університету нафти і газу у складі Олени Побігун, Ярослави Корбенікової, Ольги Никідюк та Андрія Мельника дослідили механізми забезпечення екологічної безпеки туристичних напрямків. І я запрошую до слова Ольгу Никідюк, яка представить результати їх дослідження. Будь ласка. The topic of our research is mechanism for ensuring the environmental safety of tourist destination. A practical and resolved problem in the development of the concept of sustainable tourist development is the development and practical implementation of tools to implement the principles of balance in practice. Therefore, our main goal is to analyze these issues. Tourism is seen as a growing sector in contrast to the manufacturing sector. In 2019, about 1,500 million international trips were made. In countries with weak regulation of the market economy, tourist development can become a real threat to the quality of the environment. Therefore, the further development of tourism in general is possible only through its greening and finding a balance between economic and social development taking into environmental factors. Today, anthropogenic impact on ecosystem is characteristic of all sectors of the tourism industry and types of tourism, and it's observed in the vast majority of tourist destinations. A tourist destination in the context of its balanced development is a natural technogenic system of tourist recreational type due to the specialization of tourist activity and certain factors of environmental impact that will determine its ecological safety. With the growth of the tourism industry, there is a direct impact of natural landscapes and change in primary landscapes as a result of the construction of tourist infrastructure. Intensive construction of accommodation facilities, roads, airports, use of land resource as a building material for housing infrastructure leads to degradation and depletion of landscapes, elements of its radical change. In Ukraine, the problem of pollution of water and land resources from tourist facilities is very acute. Tourist infrastructure, especially on the coast, is developing chaotically without proper environmental justification. It is not uncommon for direct discharges of wastewater into the sea. The construction of hotel complexes on beaches within water protection zones, the development of unorganized tourism on the coast in the absence of sanitary facilities. Hotels and other tourist infrastructure use a lot more electricity than the average local. That is, with increasing comfort of the means of placing energy consumption increases. In many areas of tourist development, the energy system is not designed for such significant energy consumption. The issue of energy supply in the tourist sector can be solved through the use of renewable energy sources. Scientists can make such a justification.
air pollution and the problem of solid waste are also an environmental problem of tourist destination. The growth of the tourism industry leads to a high concentration of tourists and the corresponding infrastructure. This leads to air pollution from road, rail and air transport. For many tourist destinations, there is a problem of solid waste management of tourism enterprises. The amount of waste is growing faster than the possibility of their disposal. The problem is complicated by the need to transport solid waste over long distances. Scientists have modulated the formation of solid waste within the Ivano-Frankivsk region and justified the need to take into account the increased flows of tourists in the development of road maps for waste management in tourist destination. The environmental impact of tourist destination increases with the development of industry, and there is a need to systematize and mechanism for implementing environmental safety within the territories of tourism. We have analyzed and summarized information of the application of various measures and mechanisms to ensure the environmental safety of natural and man-made system. We propose to classify them into regulatory, economic, controlling and voluntary mechanism for ensuring the environmental safety of tourist destination. And conclusions, the main problem in the development of the concept of the sustainable development of tourism is the development and practical implementation of tools to implement the principles of balance in practice. Ensuring the environmental safety of tourism in destination is one of the main priorities for sustainable tourism development. A favorable environmental situation within tourist destination is considered by tourism experts as an equivalent factor in the development of the tourism industry. Mechanisms for ensuring the ecological safety of tourist destination are proposed, the use of which will allow to implement the ecological component of sustainable tourist development. Research on the effects of man-made load on the ecosystem of tourist destination is a promising scientific field in the field of environmental safety. Дуже дякуємо пані Ользі за таку цікаву доповідь. Будь ласка, колеги, поки запитання, прошу. Можна запитання? Так, будь ласка. Я також проживаю в Івано-Франківську і дуже часто люблю подорожувати Карпатами, і тема дослідження надзвичайно актуальна. Хочу запитати в колективу авторів, які ж вони визначають основні екологічні проблеми, власне, в Карпатському регіоні, пов'язані чи, може, породжені туристичною галузю? Дякую. Отже, колеги, добрий день. Я співавтор статті, мене звати Ярослава Корбійнікова. Так, як бачите, я до вас звертаюся із туристичної атракції Прикарпаття, ласкаво просимо. У нас тривають заняття, і ніхто не відміняв нашу основну викладацьку роботу. Що стосується відповіді на ваше запитання, дякую за запитання. Як вже було вказано в доповіді, туристичні дестинації ми розглядаємо аналогічно з іншими природно-техногенними системами. Чому ми звертаємо увагу саме на туристичні дестинації? Тому що, як правило, туризм як галузь економіки і господарювання не артикулювалася як така, яка може здійснювати свої впливи на довкілля. Але такий швидкий розвиток галузі, таке значне будування інфраструктурних елементів в окремих регіонах, наприклад, на Івано-Франківщині, ну, таким яскравим прикладом є Буковель, кого всі знають, і інші дестинації, так, приводять до того, що, ну, найперше, рекреаційне навантаження уже на межі, так, наприклад, в Яремчанській міській раді ми рахували ці цифри саме по собі, так, і такий розвиток інфраструктури приводить до змін у довкіллі. Ми ідентифікували ці зміни. А це зрозуміло заняття великих площ цих
ландскейпів, які не можуть бути використані з іншою метою, наприклад, в традиційному сільському господарстві горях. Це зміни води, зміни якості і кількісних показників води, так як туристичні комплекси використовують більше води. І ми в доповіді вказували, що в залежності від підвищення рівня комфортності закладу розміщення, обсяги водоспоживання збільшуються. Це є ще одна величезна екологічна проблема. Ну і наразі я вважаю пріоритетною проблемою екології є проблема поводження з відходами. Розумієте, на Івано-Франківщині визначені основні центри збору сміття, тобто сміттєзвалища, і жоден із них не розташований в гірській частині. І, наприклад, Боковий визначає, що він вивозить сміття за більше ніж 60 кілометрів з Поляниці до Івано-Франківська. Але ми знаємо, що ця інформація є не зовсім достовірною. Тобто, це розроблення механізмів поводження сміття на сьогоднішній день я вважаю найбільш пріоритетною проблемою для території туристичних дестинацій. Ми спробували розрахувати кількість відходів, це вже більш практична сторона питання. Ми, окрім такої загальної методологічної статті, методичної, яку ми подали на сьогоднішнє зібрання, ми розглядаємо більш деталізовані аспекти такого впливу. Так, наприклад, ми розраховували потенційну кількість відходів, яка утворюється від туристичної діяльності. Ми маємо ті розрахунки і маємо прогнозні моделі зі збільшенням обсягу туристичної діяльності, як буде збільшуватися кількість відходів. І ми пропонували якісь методи поводження з ними, тому що на сьогоднішній день, наприклад, екологічні служби взагалі не вважають, що це є найбільш актуальна проблема, так, скажімо, в гірських територіях. Ну і зрозуміло, менш вищеним, але не менш актуальним питанням є також забруднення атмосферного повітря. Я не буду говорити про таке варварство, як джипінг, але елементарне довезення груп туристів і окремих туристів до туристичних дестинацій вже само по собі є таким якимось негативним аспектом аспектом у якості довкілля. Тому, якщо коротко, це так. Дякую. Дякую, пані Ярослава. Є ще якесь питання? Якщо дозволите, я буквально два короткі запитання. Що спонукало вас до вивчення цієї проблеми саме впливу туризму на навколишнє середовище, забезпечення необхідного рівня екологічної безпеки? Ви відноситесь до певної кафедри, яка займається цими питаннями, чи ви вже давно цими питаннями переймаєтесь? Все, знаєте, дуже логічно, через те, що за фактом я є еколог, але силою обставин я з часу створення кафедри туризму з 2003 року працюю в університеті нафти і газу на кафедрі туризму. І мій науковий напрям саме екологічна безпека території туристичних дестинацій. На жаль, оглядових я зустрічаю в українській літературі дуже багато, але більш конкретизованих фактологічних статей практично немає, і я розумію, таких робіт практично не ведеться. І тому для нас це дуже цікаво. Дякую. Зрозуміло. І ще таке коротке запитання. Я просто не спеціаліст в області, тому мені цікаво. Якими нормативно-правовими документами забезпечується розвиток туристичної галузі в Україні? І, можливо, є якісь зміни, скажімо, з врахуванням європейських вимог, стандартів? Чи як було, так і залишається, і нічого не змінюється? Наприклад, що стосується діяльності туристичної галузі, то вона має доволі таку чітку нормативну базу. Це, в першу чергу, це і наш закон про туризм, яка зараз прийнята нова редакція закону про туризм. Але нас, наприклад, як фахівців з охорони довкілля, більше цікавить нормативне забезпечення екологічної безпеки. І об'єктів інфраструктури, і територій туристичних дестинацій. І тому саме ця стаття, вона присвячена тому, що ми аналізували вже існуючі механізми забезпечення екологічної безпеки, наприклад, для тих природно-технологічних систем, які мають таке потужне техногенне навантаження. Які мають таке потужне техногенне навантаження. І спробували імплементувати
як це для умов туристичних дестинацій. І мені видається, що якщо внести деякі правки з урахуванням туристичної галузі, то всі механізми у нас запрацюють. Деякі вже працюють, деякі з них вже працюють. А для деяких необхідні такі невеличкі законодавчі правки. І вони запрацюють саме для туристичної інфраструктури. Тому що, розумієте, об'єкти туристичної інфраструктури на сьогодні не є об'єктами потенційної екологічної небезпеки. Але якщо їх є висока концентрація на території, то вони можуть загрожувати довкіллю. Більше того, ще в 2000 році Всесвітня організація туризму, Всесвітня туристична організація, провадила таке глобальне опитування щодо пріоритетів туристів. І на третьому місці серед пріоритетів туристів, а саме 84% опитуваних, сказали, що є таким дуже важливим чинником при прийнятті рішення, чи поїдуть вони в цю туристичну поїздку на такі туристичні території. Дякую. А які перспективи ваших подальших досліджень? Тобто чим ви далі плануєте займатися в цьому напрямку? Ну, ви знаєте, поле для досліджень дуже широке. Я вже говорила про те, що цей розділ, що стосується поводження з відходами, трішки розробили. Ну, це не скажімо так, немає меж досконалості, але у всякому разі ми порахували потенційно, скільки побутових відходів може створити турист, і скільки він буде створювати в майбутньому при зростанні, при певних коливаннях туристичної сфери в кількостях, в кількісних виразах туристів. Так? А невирішеним питанням залишається проблема водокористування, водоспоживання в туристичних дестинаціях. Тобто ми повинні пропонувати такі рішення і технічні, і технологічні, і організаційні, головне, для того, щоб забезпечити екологічно безпечне водокористування на цих територіях. Тому що там також є велике питання, наприклад, туристичний комплекс Буковель має потужні очисні системи, які здатні приймати ще втричі більше стічної води. Але проблема є в тім, що приватні садиби і приватні готелі, які не входять в Буковель, не підключаються до такої системи. І тут є величезна проблема. Так. Добре, дуже дякуємо, пані Ярослава, вам і вашій команді за таку актуальну проблему, яку ви намагаєтесь вирішити. Дійсно, поводження з відходами, рідкими, побутовими, вплив на навколишнє середовище, воно актуальне для всіх нас, тому що ми всі дихаємо повітрям, п'ємо воду, і нам хочеться, щоб воно було все чистим і корисним. Дуже дякую вам, запрошуємо до подальшої співпраці, приймати участь. Прошу вибачення, ще хочу на закінчення сказати. В туризмі сприятлива екологічна ситуація розглядається як повноцінний ресурс. Тобто це є наш ресурс. І в інтересах всіх зацікавлених сторін в туризмі, щоб цей ресурс був. Тому от сьогодні от я вважаю своє завдання на різних майданчиках говорити про це і переконувати і суб'єктів туристичного господарювання, що це наше спільне завдання, і це і в ваших інтересах так само, щоб ми зберегли довкілля для майбутніх туристичних відвідувань і для ваших доходів. Дякую. Бажаємо вам успіхів. Дякую вам. Добре, колеги, продовжуємо. З вашого дозволу я передам слово моїм колегам Валерії і Анні Володимирівні Яцишин, і вони продовжують вести другу частину нашого воркшопу. Дякую. Дякую, шановні колеги. Я бачу, що вже пан Василь Триснюк підключився, так? І у нас різноманітні, різносторонні, різнопланові доповіді. І от колектив авторів – це Василь Триснюк, Тарас Триснюк, Анатолій Нікітін, Анатолій Курило та Ольга Демиденко представлять свою доповідь. І, будь ласка, вам слово. My daughter, Walter Boris.
tenfold bankrupt is the solution of flooding the ammonia's creation for Dnieper River Basin territory, which use contact and remote measurements. This research objective is to create cartographic models of potential flooding zones in the Dnieper River Basin in Ukraine. Environmental researches, particularly in the context of topographic influence, show negative dynamics of flood events, statistical frequency. In order to make well-timed decisions of possible negative consequences preventing or eliminating, our remote sensing methods are being actively used. Development of new and improving the existing gear models grading methods, just as potential flood zone definition is possible on the basis of remote with contact measurements comprehensive use. It also requires considering hydrogeological conditions diversity and geographical conditions of the research area. Every year, the problem of new territories groundwater flood is growing. It leads to sanitary and epidemiological deterioration, to groundwater and soil chemical composition changing, to corrosion activity increasing, which relate to engineering structures foundation, to dangerous geological events, activation, and loss. Experimental researches of anthropogenic factors that were associated with flood in the Dnieper River basin are based on expert assessment and informational technology methods. Geomorphological researches, geological researches of Dnieper Canyon, Dnieper Terrace formation history was made by Adamenko, Bohutsky, Iatsyshyn, Rudnitsky, Romer. Current environmental situation researches in the territory of Dnieper anti-flood area are considered by Adamenko, Zorin, Semchuk, and some other scientists. Scientometric analysis results showed a number of environmental problems in this area which need to solve. The aim of the research is to solve a scientific and practical task of potential flood geomodels creation substantiation in Dnieper River basin, which has to base on aerospace and ground measurements. Prevention of emergencies associated with flood in Dnieper River basin requires continuous monitoring with analysis and assessment of received data. Flooded areas detection is carried out using remote and contact methods. The ecological danger of flooding occurs in such landscapes as river valleys, terraced bottoms. It takes the form of destructive coastal erosion, while high water disasters take place in foothills within the boundaries of floodplains. Among geomorphological processes, most hazardous for the environment and landslides. This phenomenon is widespread in areas of erosion shifting interfluve and highly lowlands, landslides and shoals, in mid-high mountains with steep slopes. Chemical pollution on the territory doesn't have a strong coherence with landscape type. It tends to local sources of influence around which anthropogenic geochemical anomalies are formed. Totally, there are nearly 18 man-made anomalies in the Dnieper Canyon, which occupy thousand boundary of Chernobyl region. Contact meters allow accurate measurements of the groundwater depth, but some errors can occur in the process, their boundaries establishment. These methods also require quantity of material and labor resources. Geographic information systems for research area include the spatial binding of the hydrological elements and observation points, digital models of relief preparation, basin echolocation catchment, flooded areas models, which you can see on the figure one. In the figure one, you can see a cartographic and graph model of the flood on Dnieper River segment in rainy weather. On the left figure is a map of flooded territory. The right figure is a graph representation of the model. Proposed flood map representation and graph model representation of the Dnieper region are based on aerospace and ground survey use, which include data analysis for obtaining topographical or spatial maps and digital relief model construction. Constructed graph shows the points of research and catchment area branching peculiarities of the territory. The final aim of proposed methodology is to assess and to consider actions of flood and deformation accidents struggling. Natural and anthropogenic factors leading to groundwater level rise were adjusted for flooding zones localization and geometric characteristic dynamics forecast. Possible and favorable processes in flooding zones were established factor in the characteristics of the territory. Four flood categories depending on groundwater level occurrence, causing factors and possible consequences were separated.
categories 1 and 2, across to areas with groundwater depth is less than 2.5 meters, where dangerous phenomena occur. Category 3 occurs to possible flooded areas with groundwater depths from 2.5 to 4 meters, where a tendency to groundwater level rise can be noticed. Areas in category 4 cannot be flooded because there are no predictions for flooding in if groundwater level is deeper than 4 meters. Cosmobee indication method by Grigori Kosovsky enables to make a monitoring of waterlogged lands. This method is based on vegetation condition determined by vegetation index measurement, depending on land water log degree. The application of this method is limited to unpowered soybean soils. It is necessary to assess possible risk of groundwater and shallow occurrence to determine degree of danger for a certain territory. Creation of new and improving existing methods of game model development for potential fluid areas is possible only after comprehensive remote sensing results and ground measurements used. Also, requirement is to take hydrology conditions, diversity, and geographic specific of the area into account. Figure 2 shows the structural scheme to develop a general model of probable flooded zones according to dangerous area. There are 4 stages to make cartographic model with different flooding probabilities. At the first stage, it is necessary to create cartographic models of probable flooded areas based on the rules of UZI production system. Also, SRTN, radar topographic survey data and available ground measurements data have to be used. At the next stage, thematic decoding of aerospace images is made in order to identify the morphology elements and potential sources of anthropogenic impact for development of cartographic models of natural and man-made flow based on only classification characteristics assessment scale. If it is necessary, photogrammetric image processing is executed. Third stage is to specify the flooding geomodel through overlay operations on cartographic models built on the base UZI production system rules and interval scale of evaluation. At the final stage, a complex hierarchical geomodel of probable flooding zones based on danger degree is created. It is made through specified geomodel and anthropogenic flood overlay. Let us consider the features used in visual analysis of remote survey materials or formalized in the method of space images computer analysis. Description features can be divided into 2 main groups, brightness and structural. During visual analysis of images, the bright features group includes image photon for monochromatic images. Such color characteristics as color tone, color saturation, and lightness for color spectrozonal and standardized images. During decoding of digital images rendered on the display screen, brightness equivalence of image for panchromatic, zonal brightness equivalence for multizonal survey, and equivalent to of effective scattering area for other images, other brightness features. If synthesis procedure is being used in the conditional colors for multizonal images visualization, then the color characteristics are also being analyzed. Structural features include the size and shape of object, brightness disposal within the object, image texture, some others. The initial source for the space images semantic analysis is various semantic maps. Together, they give information about localization of objects and spatial disposal of indicators. This disposal characterizes the causal situation in the environment or anthropogenic impact level in its components, localization of impact sources, and its scale. Therefore, main processes in space images thematic analysis are represented as images segmentation of planar and linearly extended objects identifier, as shows in figure 3. In figure 3, you can see flooded areas in Istra River Basin between Dobrilana and Ustia villages in 2020. Is on a fragment of space images Sentinel-2 with a resolution of 10 meters. Remote sensing methods don't make flood monitoring and to analyze experience, but they have a number of disadvantages due to high difficulty of data analysis and delay in obtaining the space images.
flooding zones localization on space images is carried out in indirect features, such as the presence of blue plants, swamps, and relief depressions. Flood generation method is possible on threshold values of magnetical excitation and dispersion of color intensity on red, green, and blue channels. Digital panoramic image with a 10 meters resolution was analyzed in their approximation software using control classification method. Some conclusions. Method Fourier models makers for probable fluid zones were developed and implemented for territories in Eastern Liberty. Its gear models consider degrees of danger which form conditions of insufficient information. Symptomatic analysis of gear models creating methods of flooded territories showed that the possible flooded areas, timely detection and prediction of dangerous accidents is possibly one with complex use of remote and ground measurements with their subsequent retaining and analyze. Possibility of available remote sensing data use allows reducing temporal and economic cost for conducting additional ground measurements for possible flooded areas determining. While the accuracy of predictable parameters do not reduce. The developed cartographic models of possible flooding areas allow determining and visually assessing the degree of flooding under different modes of pressure horizons use, which have a hydraulic connection with groundwater. These methods of geophysical models creation are realized for the territory of Mr. Kenny, the hydrologic feature of which is connected to the upper Cretaceous horizon and groundwater. Дякуємо і вам, пане Василю, і колективу ваших колег за таке дослідження. Шановні колеги, чи є в нас запитання українською, російською, англійською? Назвайте запитання, а як часто зараз трапляються паводки от саме в західній частині України? Доброго дня, шановні колеги. Мені приємно вітати всіх учасників конференції. Сьогодні дуже цікаві доповіді і безпосередньо ще раз було приємно чути Івано-Франківськ. Ну, безпосередньо сьогодні наш інститут телекомунікації глобального інформаційного простору Національної академії наук займається багатьма екологічними проблемами, в тому числі і паводками, підтопленнями. Ну, в основі моєї доповіді сьогодні ви бачили, чули. Це космічний моніторинг водних об'єктів. Значить, ми тісна співпраця з космічним агентством, з центром прийому космічної інформації в Дунаєцях за багато років дає можливість нам прогнозувати, а також вивчати, аналізувати ці підтоплені території. Як часто зустрічаються паводки? Ну, найбільший паводок, ми тоді, ну якби не тільки ми всі знаємо, це 2008 рік. Я тоді ще не працював в інституті телекомунікації, був на державній посаді на Тернопільщині, якраз працював. І от якраз ми тоді теж мали інформацію, навіть перед паводком декілька днів назад, по космічних знімках, ми вже бачили, от які називаються ці прогнозовані погодні умови. І потім це підтвердилося, якраз тісна співпраця була з надзвичайними ситуаціями. Потім паводок 2020 року, який ми вже теж пам'ятаємо всі, от теж ми побачили ці речі. Що ми можемо зробити або що ми хочемо зробити? Ну, насамперед, підписана угода із Національним технічним університетом нафти і газу і Дністровським басейновим управлінням. Ну, потужне басейнове управління, на сьогоднішній день дуже серйозна лабораторія в них є. От якраз і не тільки фіксація паводків, але і ті результати, які одержуємо після того, тобто забруднення земель, водних об'єктів, колодязів і так далі, руйнування території. Тобто ми проводимо такі комплексні дослідження. Ну і не тільки під час паводків, я хотів би теж акцентувати увагу, що наш відділ, безпосередньо наш інститут, вже в цьому році буде 20 років заснування інституту, якраз 18 червня. Ми проводимо кожен рік декілька експедицій. Це і це для інформації вже. Це і озеро Світязь, це і озеро Біле, і озеро Нобель, і Сеневір. А також антропогенізовані деякі водні об'єкти. Тобто є певний
досвід в цьому плані. Що можу сказати, або яким чином ми це, ну, якби, потужна команда науковців інституту, є в нас засоби для експедиційних досліджень, тобто лодка обладнана всіма там ехолотами і так далі. Тобто вимірювання глибин, створення 3D-моделей територій, ну, звичайно, прив'язка з ДЗЗ-гіс-технологій. Опрацювання матеріалів в Аргісі, створення карт, перспективи підтоплення, створення колишніх карт на основі відібраних проб. Тобто от такі моменти, які для нас приємно робити, і результати, якби, ми вкладаємо в загальнодержавні результати. Дякую, це дуже змістовна і вичерпна відповідь. Дякую. Дякую. Шановні колеги. Я готовий відповісти на питання. Якраз, ну, приємно, що зараз біля мене є авторія нашої доповіді, Ольга, безпосередньо Ольга Демиденко, тут біля мене, ну і інші учасники вже там в Зумі. Так що, якщо є запитання, буду відповідати. Якщо немає, то запрошуємо Інститут телекомунікацій. Багато цікавих речей. Ми завжди готові ділитися своїм досвідом, вчитися в інших колег. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день я хотів би теж акцентувати увагу. Думаю, що тут учасники територіальні громади. Це новий адміністративний устрій, тобто зміна територій. Громади на сьогоднішній день навіть не мають конкретних карт. Ну, пам'ятаєте, знають території, але щоб таких конкретних карт, зараз поділи районів, нові райони. Тобто ми теж працюємо в цьому плані, от якраз в контексті стратегії розвитку територіальних громад. Ну і територіальні громади звертаються зараз до нас в плані, якби, допомоги їм. Виявлені небезпечних об'єктів, в тому числі і по підтопленнях окремих територій, не тільки такі глобальні підтоплення, які ми сьогодні чули по Дністрі, але і менші об'єкти. От в тому плані працюємо. Я ще раз кажу, ну, хотів би сказати, що тісна співпраця з Івано-Франківським національним технічним університетом, керівництвом університету, ну і там, ви знаєте, на сьогодні потужні люди, такі потужні науковці, як Олег Максимович Адаменко, це якраз мій перший керівник по моїй першій дисертації, і зараз ми тісно з ним працюємо. Маємо певні розроблені і моделі, і написані монографії, і статті, де це відображаємо. Так що готові до співпраці. Запрошую всіх. Я перепрошую, а пане Секретарю, будь ласка, а ви не думали використовувати свої методи, які ви розробили, на основі даних космічного моніторингу для, скажімо, визначення місць, ну, найбільшого техногенного навантаження на атмосферному рівні? Тобто ви займаєтесь водними об'єктами, а от що стосується повітря, у вас не виникало бажання займатися цією проблемою? Ні, не тільки водні об'єкти, просто в нас п'ятирічна тема, на, ну, державна тематика наша, по якій ми працювали, це були дослідження лімнологічних водних об'єктів. Тобто ми охоплювали, ну, практично всю територію України. На сьогоднішній день наш відділ не тільки займається водними об'єктами, а це і ґрунти. На сьогоднішній день це сміттєзвалище. Це дуже, ну, якби, цікава і нова тема для нас. Застосування безпілотних літальних апаратів, безпілотників на сьогоднішній день. Ми от в наших дослідженнях теж приміняємо ці безпілотні апарати. На сьогодні теж шукаємо різні контакти, в тому числі не так давно познайомилися, ну, це не для реклами, але фірма Drone.ua, яка має дуже потужні безпілотники. Ну, нас сьогодні свого немає, ну, я і не думаю, немає потреби купляти, тому що це дуже дорого, а ми можемо використовувати, наприклад, там або в цілях їхньої допомоги, або там за невелику плату. Пішли далі, навіть пробуємо зараз робити ці по безпілотниках групові польоти. От була дисертація мого аспіранта Кирила Сметаніна найближчим часом. Оце ми теж розробили. Це навішування на безпілотники різної апаратури, в тому числі там, чи по виміру радіації, чи там інших аномалій. Тобто цей напрямок теж в нас є. Щодо
ґрунті повітря, забруднення повітря, звичайно, це складно, треба лабораторію, та це ми не можемо зробити, якщо ми проби відбираємо, ну, хоча це теж не так дешево, на сьогодні проба коштує, одна проба зробити, ну, там на там 12-15 хімічних елементів, десь 2500, то, але все рівно ми шукаємо такі кошти, для того, щоб, тому що, ну, реальний моніторинг без відбору проб і комплексного дослідження ДЗЗ і натурних вимірів, ну, звичайно, ми тільки так працюємо. Зрозуміло. А де ви впроваджуєте свої результати? Впроваджуємо результати в державних управліннях екології природних ресурсів. На сьогоднішній день, ну, дуже багато є в областях, обласних цих управлінь. Далі матеріали даємо міністерства, різні відомства. На сьогоднішній день теж намічається така робота тісна з Міністерством інтеграції рибних територій, тобто ми будемо проводити дослідження по забрудненню там районі Славянська, тобто підтоплення шахт. Зараз є спеціалісти хороші, Євген Олександр Яковлів, якого ви всі знаєте, з якого методику ми використовуємо теж. Якраз сьогодні тут мене, біля мене тут є зараз чергова зустріч, якраз буде по подальша наша експедиція. Тобто пробуємо такий, ну, наш один з таких реальних відділів, який виїжджає на місце. І в цей, ну, звичайно, в цей час пандемії трошки призупинили цей рік часу практично, ну, були поїздки, але невеликі там по сміттєзвалищах, таких глобальних великих експедицій не було через те, що якби безпека людей. Але зараз на сьогоднішній день це продовжуємо. Ну, буквально завтра виїжджаємо в Тернопільську область, продовжуємо моніторинг сміттєзвалищ і ґрунтів. Продовження відбору проб, задіюємо теж безпілотники. Несанкціоноване сміттєзвалище зараз будемо довивчати, і перспективу, ну, це якби одна з робіт аспірантів, але це і робота інституту. Ну, приблизно так. Дякую. Дякую, пане Василь, і вашій команді дякуємо, і колеги, я думаю, що будемо співпрацювати, і ми зараз хочемо запросити наступного доповідача. Дякую вам, до зустрічі. Дякую. В слідуючих конференціях будуть цікаві доповіді, і будемо нові презентувати нові проекти. Дякуємо. До побачення. Дякуємо. Будь ласка, ми переходимо від моніторингу водних об'єктів. Переходимо. Тільки, будь ласка, Василь Тріснюк, будь ласка, виключіть мікрофон. Ми тут продовжуємо. Дякуємо. Переходимо до аналізу і оцінки ґрунтів. І у нас теж дослідження колективне. Анастасія Туревич, Світлана Марч, Лариса Черняк, Анатолій Павлюк та Вінсент Осх. Пані Анастасія Туревич буде представляти дослідження. Ми її вже бачимо. Будь ласка, вам слово. Dear colleges, I want to present our report speech with the theme Modern means of assessing the impact of emergencies on the environmental condition of the ground layer of atmosphere. Before I carry on, let me tell you something about our working team that you can see on slide. Let me introduce myself. My name is Anastasia Turevich, and I am a PhD graduate student of National Aviation University on specialty ecology. I have working experience in leading Ukrainian industrial companies, in particular Meridian OCCS and Kyiv plant of high voltage equipment. In my report, I want to focus on the goals and methods of research, understanding the term ground layer of atmosphere. In addition, explore the advantages and disadvantages of various remote sensing means for atmospheric research, as well as the possibility of their integrated use to prevent and reduce the consequences of emergencies in man-made areas. The purpose of the study was to review the exciting remote means for quality control of ground layer of atmosphere, to explore the possibility of using them during emergencies, to develop and implement a more effective system of operational environmental management. This study was performed on the basis of domestic and foreign publications on management methods and monitoring facilities and territories. The following research methods were used: the method of comparative analysis, the method of modeling, and the methods
of assessing the impact of emergencies on the quality of the ground layer of atmospheric air. Nowadays, there is no clear definition of the term ground layer of the atmosphere in Ukrainian terminology. According to Directive 2008/50/EC of the European Parliament and of the Council about air quality and cleaner air for Europe, the optimal level of measurement of pollutants to be considered safe or unsafe for human health, the height of 1.5 meters above ground level, is determined. In other words, the average statistical height of a person. At the same time, for the description, modeling and forecasting of pollutants levels in the ground layer of the atmosphere, the data obtained from a height of 1.5 meters is not enough. So it is necessary to determine the highest point of the range of air quality parameters. Most studies show that the most effective indicators of research quality ground air are the height of 500 meters above ground level inclusive. In accordance with the above, we consider the ground layer of the atmosphere is the airspace at altitudes from 1.5 meters to 500 meters inclusive. Most online air quality services use portable stations that attach to infrastructure and building facades. In addition, some cities in Europe and the world use public and private transport in urban online services to increase the coverage of the air quality monitoring system. There are also attempts to manually, yeah, not automatically, monitoring curtain areas with drones. Drone is an aircraft that fly and land without the physical presence of the pilot on board and often have the appearance of helicopters. Today is a rapidly developing and quite promising field of means. In these pictures, you can see examples of online services for air quality control system, as well as the use of drones to collect information about air quality at different altitudes. In particular, the use of such tools would significantly speed up the response and elimination of emergencies. On the slide, you can see an example in the form of a simplified functional diagram of the SES of Ukraine response to an emergency. We believe that a comprehensive approach to the use of the latest technologies to monitor critical indicators of air quality will allow much faster response to potential hazards. As the administration of industrial facilities with an established system and units of the SES of Ukraine, the use of modern remote means for environmental quality monitoring, including drones, will make the field of operational monitoring in Ukraine more effective and timely, compared to the exciting system of emergency response, which could potentially be responsible for environmental disasters in the region, country, or even in a cross-border arena. In addition, such optimization will not only optimize the response time to emergencies, but will also be the first link in the war to develop the scope of rapid response in the concept of sustainable development. Thank you for attention. Дякуємо і вам. Пані Анастасія, вибачте, я неправильно назвала. Дійсно, у вас дослідження пов'язано з повітрям. Шановні колеги, будь ласка, чи є запитання до нашого доповідача і до авторів дослідження? Можна запитання? Дякуємо молодим аспірантам, які активно приймають участь в таких заходах, які дбають про свої наукові досягнення. В мене питання, можливо, трошки провокаційні, тому вибачте. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це є певна частина вашого дисертаційного дослідження? Так. От, і... От мені цікаво, що ви плануєте зробити
в своєму дисертаційному дослідженні, тому що, ну, забігаючи наперед, ви розумієте, що дана область, вона дуже обширна, багато задач в цій області є, це є і моделі, і програмні засоби, і апаратні комплекси різні в цьому напрямку. Що ви хочете зробити, скажіть, будь ласка, в своєму дослідженні дисертаційному? Дякую за питання. В своєму дослідженні я прагну, ну, якби, застосувати оцю схему, яку я показувала на останніх слайдах, у певний процес управління на території підприємства. З конкретним підприємством ми ще поки що не визначилися, тому що, ну, є на це деякі причини, скажімо так. Але в результаті, скоріш за все, буде програмний продукт. Чому скоріш за все? Тому що я схиляюся більше до саме управлінських засад, можливо, до зміни, ну, якихось способів змінити законодавство діюче в Україні, або, ну, створити діючий алгоритм для управління екологічною безпекою атмосфери під час оперативних якихось надзвичайних ситуацій на певних підприємствах. Але науковий керівник каже мені про те, що необхідно зробити саме програмний продукт, тобто програмний засіб для комп'ютера. Тому я ще пошукаю. Зрозуміло. Ну, програмний продукт це дуже важливо, але, ну, новизна, ви самі розумієте, має бути в чомусь іншому. Ну, от. Тому я схиляюся до управління все-таки. Тому ми вам бажаємо знайти цей об'єкт, технічний об'єкт, чи це буде якесь підприємство, чи це буде якась територія техногенно навантажена, де ви можете взяти дані відповідні, здійснити опрацювання цих даних і застосувати свої методи чи алгоритми, які ви розробите. Тому ми вам бажаємо успіхів. Дякую. В подальших дослідженнях. Дякую, Анастасія. У мене ще теж невеличке запитання в продовження. От не просто так, мабуть, я помолилася. А скажіть, ну, просто цікаво, чому саме ви обрали дослідження атмосферного повітря серед інших, там, вода, наприклад, ті ж ґрунти чи щось інше? Це пов'язано з вашою професією чи з вимогою, можливо, чи з якимось поставленим завданням там на кафедрі, де ви навчаєтесь? Ну, просто цікаво. Дякую за запитання. По-перше, за вибір теми хочу подякувати Інституту геохімії навколишнього середовища, тому що саме робота на цьому підприємстві, точніше, на наукове підприємство, на науковому підприємстві, якби зародило у мені цю ідею взагалі спробувати створити власну тему дисертації, ну, взагалі наукової роботи, не керуючись тому, що скаже кафедра, наприклад, і спробувати її реалізувати. Тобто я роблю те, що, на мою думку, потрібно, тому що я спілкувалася з деякими підприємствами, які, ну, доволі прогресивні в нашій країні. Вони пробують все-таки забезпечувати екологічну безпеку, і не тільки екологічну, але і безпеку працевлаштованих, безпеку пожежну. І, як на мене, всі ці компоненти мають бути пов'язані, особливо якщо це стосується атмосфери, тому що спочатку надзвичайна ситуація трапляється десь на підприємстві, а потім її наслідки наздоганяють тих, хто живе поруч. І саме цьома, ну, ці декілька факторів, вони, скажімо так, спричинили появу цієї ідеї наукової роботи і того, що я зараз над нею працюю. Якось так. Дякую. Дякую за відповіді. Колега вже побажав. Я доєднуюсь вам, успіху, і чекаємо вас на наступних наших заходах, і вас, і теж ваш колектив, які виконували разом з вами дослідження. А, шановні колеги, чи є ще запитання, чи ми будемо переходити до наступної доповіді? Так, запитань бачу, що немає, тому дякую, Анастасія. Колеги, я просто, щоб не помилитися, я озвучу зразу колег.
Наступну доповідь ми запрошуємо пані так, Ольга Безушко, а далі колеги, на жаль, тільки ініціали, тому, вибачте, буду прізвище зачитувати. Левченко, Майданчук, Лук'яненко, Гончарова, Дарко Байч та Дарко Вельгіч. І пані Ольга Безушко буде презентувати дослідження, а потім у нас будуть запитання і маємо надію, що дискусія буде. Так? Вам слово, будь ласка. Topic effect of liquid glass type on hygienic characteristic of coated electrodes for arc welding of tin bronze. Manual arc welding of copper and copper was using coated electrodes is widely used in different industries. It is characterized by a number of harmful and hazardous factors that affect not only welder but also supporting personnel. From a hygienic point of view, one of the most hazardous harmful factors is the presence of welding fumes in the air, the toxic effect of which depends on the chemical composition of welding electrodes. During manual arc welding of tin bronze, in the composition of welding fumes, such harmful substances as manganese, copper, and the oxides, other components of welding material may be present. They may cause inflammation of the mucous membrane, problems with the nervous system, and fever of the metal smoke. A schematic view of the manual arc welding zone is shown in the slide drawing. The methodical standards PSTU ISO 15011-1 and 4 2008 provide an opportunity to obtain the necessary information about the chemical composition of welding fumes and approximately calculate the risk of the harmful effect on the body of welder. The following indices of welding fumes formation were determined: intensity emission, VA measures in gram per minute, specific emission, GA measures in gram per kilogram, chemical composition of welding fumes, WT measures in percent, class of welding aerosol has a value from 0 to 5 and marked A, B, C, E, E. To investigate the rate of emission and chemical composition of welding fumes during manual arc welding of tin bronzes, the electrodes with a specific composition were used, which were developed at the Patton Electric Welding Institute. For comparison, the mass production electrodes OZB2 and UTP32 were also studied. Standard samples of liquid glass, sodium, potassium, and mixed sodium and potassium. Experimental samples of liquid glass,
lithium and lithium containing. Welding was performed at direct current 158 of reverse polarity using the WU 504 rectifier. Among the experimental electrodes, the highest values of PA and GA were observed during welding using the electrodes with a binder based on lithium glass. The mass fractions of chemical elements in the welding fumes during welding using mass-produced and experimental electrodes for welding tin bronze is given in table. According to the obtained results, the chemical composition of copper in the composition of welding fumes does not differ significantly for all experimental grades of electrodes, whereas the intensity and specific emission are different. Moreover, the rate of emission of manganese differs both in chemical composition as well as intensity of its emission. To determine the final estimated indices of hygienic evaluation of welding materials in compliance with the standard PSTU ISO 50011-4-2008. The limit value of the welding fumes was determined by the following equation. Comparing the electrodes according to the total limit value of the welding fumes, which is an index of toxicity, the most harmful grade of electrodes will be AnBO lithium, followed by mass produced grades UTP 32 and AnBO sodium lithium. The main conclusion shown in this slide. Дякую, пані Ольга, вам за презентацію і дослідження, і дякую колективу авторів за виконане дослідження. Так, я зараз... Пані Ольга, чи ви готові відповідати на питання, якщо вони будуть? Шановні колеги, чи є запитання до доповідача чи до авторів виконаного дослідження? Можна ряд запитань?
Дякую за цікаву доповідь. Вибачте зразу, я не спеціаліст в вашій області, тому, можливо, мої запитання будуть до вас, ну, трішки смішними. Скажіть, будь ласка, от коли відбуває, от наскільки я зрозумів, коли відбувається семезварювання, от виділяються, ну, різні речовини забруднюючі, там хімічні, про що ви говорили. Яким чином, та, яким чином ви вимірюєте от ці речовини забруднюючі? Тобто у вас якісь там аналізатори стоять, датчики, тобто як це відбувається, процес? Ага, процес відбору зварювального аерозолю, ви маєте так, на увазі. Так, ну, так. Процес відбору зварювального аерозолю, для цього є методика. І облаштоване для різних способів зварювання є якби свої, ну, не прибори, скажімо так, а облаштування. Ну, я не знаю, треба схему показувати. Лійка, яка втягує аерозоль, вона включає її витяжна система, ставиться фільтр в ту лійку, і вона втягує на фільтр аерозолі, і вони залишаються на тому фільтрі. І потім ми цей фільтр, ну, якби, скажімо так, вибиваємо з нього аерозоль, ту пилюку, і тоді здаємо його на мокрий хімічний аналіз. Ну, і тоді, коли роблять хімічний аналіз, ми говоримо те, що вдихається зварником. Ну, відбір проб ми робимо без, як то, включеної вентиляції, так, щоб він чисто, цей весь аерозоль, який йде, це дослідження було для ручного дугового зварювання, і щоб весь аерозоль, який виділяється, щоб він весь пішов на фільтр, щоб ми знали, ну, майже 100%, ну, щоб там весь, скільки там, яких елементів знаходиться в повітрі, коли зварник зварює. Ну, я не знаю. Дякую, я зрозумів. А скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів, що от є електрод, і на нього наноситься зверху, ну, рідке скло, ну, якесь певне рідке скло певного хімічного складу. Правильно? І оце скло, воно, оце нанесення, воно якраз і регулює, точніше, кількість речовин, які виділяються, їх або менше, або більше цих хімічних. Правильно, ну, я зрозумів, чи ні? Ну, можна сказати, так, да, близько. Якби. Ага. По-перше, електроди, коли виготовляються, їхня основна мета – це, щоб вони забезпечували якість шву. От, якби, перше, не розглядається як охорона праці і не розглядається якби захист зварника, а перше, щоб він задовольняв якість шву. Якщо якість шву задовільняється, тоді вже, ну, ми там же ж можна ці елементи, коли додають їх в електродах, в межах ставити. Не то, що там конкретно марганця там має бути 7%, а там говорять, що марганця може бути 5% до 7%, чуть більше, чуть менше. І ми, як охорона праці у зварному виробництві, можемо міняти хімічний склад тільки в певних межах. Ну, тобто, що ми не можемо там сказати, давайте викинемо марганець з електрода, і тоді будемо легше дихати зварнику. Тому що без марганця, ну, буде поганий шов, і воно, ну, ніхто його, то електрод, нікому він не буде треба. Тому ми можемо міняти хімічний склад тільки в певних межах. І якщо говорити взагалі про зварювання, ми не можемо зовсім зробити такий хімічний склад електрода, який би там при зварюванні і не був токсичний для зварника. Ми можемо лише мінімізувати, ну, як то максимально, що можливо, зменшити токсичний вплив. Ну, якби так. Звісно, крім хімічного ну, от, зміни хімічного складу, це перспективніше. Є ще і використовують вентиляції, там місцеві, загальні вентиляції, щоб також якби покращити повітряне середовище зварника. Тобто у вас свої власні електроди, я правильно розумію, в інституті? Так, в інституті в нас багато відділів, і кожен відділ займається своєю справою. Один відділ займається виготовленням електродів, це не наш відділ. Наш відділ займається дослідження, ну, якби, токсичності цих електродів. Зараз з міжнародним стандартом, от ДСТУ, він введений у 2008 році, ДСТУ і 115 тисяч, 0,11 там, і далі частина там є 1 і 4, електроди мають маркуватися за класом токсичності. Вони там йде перший клас токсичності за граничним значенням зварами аерозолі і є за питомим виділенням. Тобто, коли виділяється зварювальний аерозоль,
він може бути дуже багато диму, але він може бути не такий токсичний. А може бути виділятися чуть-чуть, ну так, я говорю простими словами, знаєте. А може виділятися чуть-чуть, а бути токсичним за рахунок того, що в ньому є токсичні елементи. Токсичні елементи в нас вважаються одним із токсичностей в електродах, які використовуються, ну, в даному випадку в нас мідь. Ну, тут ці по слайдах ми розглядали мідь. То там марганець, фосфор можуть бути, фториди, особливо гази фториди, вони там перший клас небезпеки, то вони дуже токсичні. А вже менш там токсичні, там, ну, мідь менш токсична, хоча теж в великих кількостях на іде, як ГДК перевищує. Ну, інші елементи, там треба кожен дивитися, що, з чого складається електрод, з яких елементів. Дякую, дякую за відповіді. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, а скільки відрізняється ціна електродів, які виділяють більш токсичні речовини, менш токсичні? Я розумію, що там має бути суттєва різниця. Ну, я думаю, по ціні чи навряд це там впливає токсичність на ціну. Мабуть, все-таки дивляться на вартість, а ціна це вже, ну, я не знаю, там кожен буде вибирати, що кому цінніше, там, матеріал чи здоров'я, якось так, що, ну, по ціні, це точно не скажу вам, що воно там сильно буде впливати, що дешевше чи дорожче. А ваші технології запатентовані? Діло в тому, що наші дослідження, це навіть не технологія, використовують ці дані, наприклад, ми провели там дослідження тих електродів чи інших, їх використовують при розробці електродів. Знаєте, що якщо ми говоримо ці отут кращі показники, ну, що давайте тоді краще робіть от з таким складом хімічним, тому що так токсичність буде нижча. Ну і ми ці дані передаємо в відділ, який робить ці електроди. Тобто у вас в інституті, ну, у вашому відділі є повністю вся матеріально-технічна база, яка дозволяє робити такі дослідження, лабораторні аналізи. Чи ви залучаєте так до роботи інші установи? Ну, дивіться, в нас є своя лабораторія, ну, в якій проводять ці хімічні, ну, якби, дослідження. Звісно, якщо там щось ми, якийсь елемент, ну, не можемо провести, то звертаємося до іншої лабораторії, яка теж є в нашому інституті, там, атомну абсорбцію зробити якогось елемента. Ну, є, займаю, по крайній, не зверталися поки до інших інститутів для хімічного аналізу от по цьому питанню. Дякую. Скажіть, будь ласка, у нас в країні є підприємства з виробництва електродів? Це перше запитання. І друге, ну, чи є, чи нема, частіше застосовують чи вітчизняні, чи якісь закордонні електроди у нас в країні при зварювальних цих роботах? Ну, є багато. Ну, багато. Я так вам не назву всіх названня, да, ну я була, ну, в нас, потім в Києві є ще в іншій названня. Ну, я знаю, що багато, де роблять ці електроди різні, ну, ці серійні, серійного виробництва вже, і які використовують чи наші, чи закордонні. Ну, по-перше, вартість. Якщо якість та сама, то, звісно, будуть дивитися там, де дешевше. Використовують і закордонні, і наші купують. Ну, не знаю, що наші, можливо, виграють по ціні. Там. Ну, і закордонні також використовують. А за якістю? За якістю? Ну, наприклад, якщо порівняти з німецькими там, да, електродами, там, UTP оцих 32, то там в самому виготовленні цих електродів в них дуже висока точність. Там кожен електрод рівно важить, там, скільки там написано як на етикетці. В нас може трошечки бути відхилення і там десь нерівності, а в них все чітко. Але при цьому їхні електроди, от, виділення в них більше, токсичніші. Ну, тобто, що вони гірші. Наші ніби по гігієнічних характеристиках от ОЗБ краще, ніж UTP-32. Ну, а по самому, як то виготовлення електроди, вроді як краще німці зробили. Дякую.
Дякуємо. Шановні колеги, я думаю, що ми будемо вже переходити до наступної доповіді. Якщо ще є додаткові запитання до пані Ольги, то, можливо, в чаті їх теж написати і контактами обмінятися. Дякую, цікава доповідь, викликала жваву дискусію. Так, я передаю слово Валерії Ковач, і вона буде продовжувати. Будь ласка, Валерія. Так, я вже буду з вами це зараз до кінця, будемо, це каже, залишили доповіді на десерт. Тому зараз від електродів до освіти, такий, знаєте, перехід дуже тонкий. So, like, actually, we will talk about transformation of educational environment, yes, to satisfy the demand of today's time. And just actually, we're asking to present the research, yes, Anatolii Samodryn, Lina Rybalko, Olena Lavrentyeva, Valery Zhukov, and Ali Emre Surilgan. I'm really sorry in case I misspelled someone. Okay, you're welcome, please. Dear colleagues, we are happy to bring to your attention the results of the research team work from Ukraine, Poland, and Turkey. First of all, we are emphasizing that this presentation uses both the author's own designs and images that are in free access. In our publication, we would like to consider the problem of improving the modern educational system in the era of the anthroposphere. We offer you our vision of the educational space, which is able to provide public consciousness in the context of ongoing crisis and those changes that have caused the intensification of the dialogue between man and nature. Founded on the concept of the region and the approaches to its description from the point of view of philosophy, sociology, geography, and economics, we are going to reveal the main direction of creating educational system of anthropospheric type. The theory of biosphere region, the Vladimir Vernadsky theory of the biosphere, and the Pierre Teilhard de Chardin theory of the noosphere, and their followers are at the heart of our research. Reasoning from the definition of the region as a complex social system, in the wake of Oleksandr Kovalyov, we in our study present the biospheric essence of the region. This is a relatively closed territorial, at the same time it is a phenomenon that has the appropriative infrastructure and integrated into the functional structure of cosmobiotic geospacer. In contemporary economical science, the classification of Ukrainian regions provides the following categories: problematic, underdeveloped, recessionary, and depressive ones. The transformation process of the region concept in the sustainable development era, you can see in the slide. There we also shown the infarcted zone spreading from the center of metropolis in a concentrated way to polis due to the effect of pollution of the atmosphere, subsoil waters, and poisonous leakages of technical fabrication. We are moving on. And we'll deliberate on the concept education as an anthroposphere phenomenon. The education of the era of anthroposphere must be anthroposophical. We mean the following. Anthroposphic education is aimed at the creation of the general synthesis of the human spirit, the inclusion of human consciousness and human activity in the global universe, the formation of the inner world of personality, of mental freedom for the realization and mental responsibility for their doings. We have summarized it in the way that you can see in the slide. All of us is eyewitness and participant of born the biospheric regionology. As it can be clearly seen that the viability of the region
is tightly depend on the knowledge of regional information and the ability to apply it in the process of regional management. As our study has shown, the experience of Switzerland, the USA, Sweden, and Germany confirms this idea. Ukraine is also on its own way to the differentiated educational system because of its multiculturalism and historical regional originality. The new form of the reflection of objective reality becomes more distinctive and gives life to new approaches, namely information regionology. It provides for the solution of region problems with the use of information technology. Moreover, the informational system reflecting the social space of the region additionally becomes the educational polygon of the social projecting and model construction of management is based on such projecting. For the educational study, the region is represented as an integrated spatially organized form of the vital function of society as a system. This process is a sophisticated and complex entity and a segment of the life sphere, biosphere. The content of such kind of form can be seen in the slide. For this reason, the simple upgrade of the educational programs will not lead to manageable anthroposphere. It is vital to assure the appearance of the conditions when the population can unanimously be on the stage of studying. We offer following primary steps for construction of the educational system within the circle region for getting the result of appearance of profile education that is present on the slide. Having examined the resources of in geography, economy, and philosophy fields, we found out that the educational system, in the process of its creative, gradually begins to reflect the whole range of cultural tradition about the interaction with other region, its sub-regional creation, as well as the competition with other regions for energy, raw materials, population, territory, productive, cultural function, and whatever. The regional educational system gradually evolves into the global structure of anthroposphere with the elements of complementation, cooperation, and connection with other region structures and is included in the cultural sphere. In light with the synergy theory, the points of growth of anthroposphere create the ethnocultural clusters inside biosphere that provoke the huge quality leap, the shift from the regional humanity to self-management of biospheric regional cells, like a movement from anthropotization toward anthropologization of the territory. The place of the cultural gaps manifests the wholly different picture. There is a tendency to biospheric federalization and autonomization of societies. This process is illustrated in the slide. We have also displayed the most characteristic features of the educational system of the region of the anthropological type, namely, the tradition of anthroposphere democracy of region as a culture of projecting, the social institution of the family, a regional component of education content, educational study space that covers the issues of construction of pedagogical mindset, problematic studying, substantive vision, humanitarian education, and others. The real criteria of success of educator of the 21st century are not only their lesson, their subject and their authority, but also their life measured by the Human Development Index as a part of the biospheric region. Next, we will talk using the language of synergy about generating the educational studying space.
Such space is differentiated quantum self-regulating and open microscopic system subordinated to law of development in the material world, where the pedagogical energy is spread for harmonic construction of the image of the educational system. More exactly, it is the system of ties between the personality and the universal. The state of this system should be comprehended as a multitude of relations of independent properties, which characterize the system at some particular temporal moment. The multitude of states of this system forms the space of states. The moving of educational studying space from one state toward another new state is a particular trajectory of motion in the space of states of the educational system and state of learning. Therefore, educational space with its internal elements processes the space of teacher and its external elements the space of study. Education is represented as the state of consciousness, as the measurer of information, the state of accumulation and arrangement of the information of the internal system, and the state of connection with the current state of society of anthroposphere. The development of personality stimulates their personal educational studying space to develop along. This is a balanced path between the educational space of the society and educational studying space of the particular region. I see the slide. Thus, the personal development is realized as the interaction of the global informational net and personality's educational studying space. Due to the ordering of the person via to the sort of action in the social cooperation will create. Within a quasi-ceaseless process, the criterial factor of potential action, the action of thinking, and as a result, the explosion of creativity, and finally, the innovative activity. This process is provided by the educational system via the system of permission, concept of education, and development a particular individual in the society in general, in condition of vastly growing oikoumena, ruled by intelligence. We offer the following ideas that can create the concept of anthroposphic humanism of Ukraine and mark more significant. You can look at it next slides. In our further research, we are going to develop and implement in the practice of profile education in high school courses in natural science disciplines based on the principles of biocentrism, cosmocentrism, and anthropocosmism. This will allow to shape the personality of the student of the democratic society in anthroposphic era. Thank you for your attention. Thank you for your presentation, dear colleagues. Like maybe someone has some questions to ask. Можливо, у когось є запитання? Є запитання. Да, будь ласка. Можна Вікторія. Я в абстракті, в анотації прочитала таке, що, ну, в перекладі на українську мову, свідомість є результатом еволюції. Воно має геологічне походження. Мені, як геологу за освітою, дуже цікаво, що мається на увазі. Як ця свідомість має геологічне походження? Ну, дозвольте мені відповісти на ці запитання. Ласка. Вельми шановні колеги, по-перше, хочу подякувати за те, що ви уважно послухали. І дійсно, от навіть зараз ми починаємо тільки розуміти, що свідомість, вона не існує поза біосферою, поза геологією і має, так би мовити, матеріальні витоки. Тому дивіться, в залежності від того, де ми знаходимося,
які в нас перетини з мінералами, які в нас перетини з композитами, які в нас перетини з біотою, у нас з'являються способи діяльності відповідного чину, відповідні зв'язки, виробничі зв'язки. Ці виробничі зв'язки проєктуються на особистість, вони по суті становляться імпресінгом. А імпресінг – це те, що тисне на нашу генетичну програму. Згодом і створюється ще і під впливом імпритінгу. Імпритінг – це те, що вдруковується буквально в нашу генетичну програму. І тому я от вам приведу такий маленький приклад. Мене авіатори запросили на свій загал. От не будемо акцентувати на цьому увагу, але було таке запитання. А від чого залежить свідомість пілота, який управляє літаком п'ятого покоління, виконуючи от складні вправи? І виявляється, що свідомість залежить від того, в якій зоні виховувалась його ця складова, яка містить цю свідомість. І от виявилося, там, де є усталена діяльність, там, де є зв'язки усталені з біосферою, де є усталена зв'язок з магнітосферою тощо, з гідросферою, там і буквально створюється і оцей імпрісінг, вдруковування, і тоді свідомість працює як навігатор, як автомат, як автопілот. Таким чином, кожна людина несе в собі ніби апріорні переконання своєї батьківщини, свого краю. І навіть на художньому рівні ми розуміємо, що наймиліше – це там, де ти народився, де ти, скажімо так, заземлився, де ти утворив оце якоріння душі своєї. Це найперше, що вкладається от педагогічно в цей елемент, що ви задали питання. А якщо брати з точки зору вимірів, то, звичайно, виміри нами в чистому вигляді не використовувалися, використовувалася більше філософсько-методологічна література для цього. От. Але якщо ви як геолог візьмете за цю справу, то ви примножите нашу роботу. Дякую. Дякую. І, колеги, ще в кого є запитання? У мене ще одне запитання. Там ото, на одному слайді було educational studying space, а потім personal education study. І у мене таке виникло питання, а де тут, мені здається, упущена family? Де education, яке освіта, яку отримує людина, впитує в себе в сім'ї? Щось мені здається, тут якоїсь ланочки не вистачає. Між регіоном, я згодна, в кожному регіоні є свої, так сказати, і менталітети, і освітні якісь, чи то регіон там сільськогосподарський, чи промисловий регіон. От. А потім, тобто з регіону зразу ви переходите до персональної освіти. А фемелі де? Де сім'я? Дуже вам вдячний. Дивіться, я виходжу, так би мовити, з міжнародного структурування. Сім'я апріорно входить в особистість. Апріорно входить в особистість. До 12 років сім'я, от те, що я вам сказав, буквально вдруковується в геном, от вона з'являється, так би мовити, ніби апріорно в особистості. Тому, якщо ми беремо особистісний компонент, він обов'язково відображає роль або і місце сім'ї. Але так можна дійти буквально до будь-якої диференціації. От прийнято в європейському світі, прийнято, дивіться, в цивілізованих таких країнах, як Федеративна Республіка Німеччини,
От якщо порівняти з Україною, чим ми відрізняємося? Ну, по-перше, Німеччина розібралася, що в них 16, так би мовити, автентичностей, 16 земель. І от є закон про освіту в цілому, в них рамочний, і є закони про освіту кожної землі. І от кожна земля, виходячи з того, що вчителі теж орієнтовані в цій землі сприймати, відображати і втілювати, от вони і розробляють так званий регіональний компонент змісту освіти. От, і тому є в Німеччині загальний або державний компонент, є регіональний або земельний, і обов'язково є особистості, які ситуативно є прогресуючими, або, як Вернадський казав, великі лічності, які успадковують проривні задачі, так би мовити, цивілізації. І от щоб не втратити оці проривні особистості, от їх треба, скажімо так, відслідковувати, навколо них кооперувати провідну діяльність, утворюючи до профілі і профілі. І тому, реалізуючи особистість, ми помічаємо, що потрібно насамперед, от уявіть собі, приблизно з 10-12 років формується так звана концептосфера, або я концептосфера. От, фактично, от це я наділене багатьма аспектами, особливо коли ми маємо справу з досвідченими вчителями, з прогресуючою системою освіти, де ми не топчемо у цього зимину, яку ми посіяли, от, де є розумна школа і є розумна система освіти в цілому. Сьогодні, буквально от сьогодні, це питання у нас на Полтавщині вирішувалося. І ви знаєте, що робиться? Оці об'єднані територіальні громади, недоосвіченою, можливо, елітою громад, сформувалися, як сформувалися. Але чи питання, чи вони науково сформувалися в цілісність сьогодні, оцю біосферну цілісність, чи вони гармонійно, чи з якимись претензіями на землю, такими теж містечковими, звернулися до цього питання. Тому, якщо довго не говорити, питання сім'ї, питання соціуму цієї території, питання організації освіти, питання всіх компонентів, які треба сьогодні залучити. Може, в тому регіональному компоненті треба ще виділити кілька компонентів, розумієте, для різних регіонів, якщо це морський, або субморський, або гірський, і таке. Там буде велика кількість різноманіття, але це буде, понаймні, от наша робота, це буде поштовхом для того, щоб ми почали ноосферно мислити в умовах оцього антропотизму, коли ми тиснемо тільки сліпо на нашу територію. Дякую. Дорогі колеги, я вам дуже-дуже дякую. Да, якщо є ще якісь запитання, то ви, будь ласка, в особисті, бо ми трошки по графіку, так. Щиро вдячні за презентацію, будемо рухатися далі, якщо ви не проти. У нас, знаєте, такий дуже мультидисциплінарний семінар, тому ми от зараз приходимо до машинобудування і фінансового потенціалу інноваційних машинобудівних підприємств в Україні. І хочу запросити до слова Юлія Гернеха, у нас Людмила Петренко і Михайло Диба. Potential of environmental responsibility and financial potential of innovative mechanical engineering enterprises in Ukraine. The presenter, Людмила Петренко, you are welcome. Hello everyone. I'm happy to present results of our scientific study on the topic of potential of environmental responsibility and financial potential of innovative mechanical engineering enterprises in Ukraine.
In the era of sustainable economies, the environmental responsible companies provide an important background both for particular industry and national economy competitiveness. In particular, this industry plays an important role in the economy of our country. In accordance with national statistics, Ukrainian mechanical engineering provides more than 6% of total volume of industrial products and about 4% of gross value added in the GDP of Ukraine. At the same time, the global mechanical engineering industry environmental activity is related to the sustainable development goals, goals 9 and 12. In March of previous year, Cabinet of Ministers of Ukraine adopted the program of United Nations reaffirming the commitment of these goals and their importance for Ukrainian economy development. So, research problem of our study lays upon the financial potential of companies and increase of their potential for environmental responsibility. Few words about sustainable development goals. Goal number 9, build resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrialization and foster innovation. By 2030, this goal contains the measure of targets, including the following ones: to promote inclusive and sustainable industrialization, address significantly industry's share of employment and GDP in line with national circumstances, to upgrade infrastructure and retrofit industries to make them sustainable, with increased resource use efficiency and greater adoption of clean and environmentally sound technologies and industrial processes. About goal number 12, ensure sustainable consumption and production patterns. So it's not only important to build sustainable production, sustainable industrialization, it's also important to build sustainable consumption. Our consumption patterns need to be made sustainable, particularly lifestyles in industrialized societies, to reduce their environmental footprint, to allow the regeneration of natural sources on which human life and biodiversity depend. So by 2030, the primary targets of this goal contains sustainable reduced waste generation through prevention, reduction, recycling, reuse, and encourage companies, especially large companies, to adopt sustainable practices. Mechanical engineering is one of the leading industries globally. In Europe, this industry produces more than 9% of all production in manufacturing industries. Also, it's necessary to see that the share of mechanical engineering value added of total manufacturing is higher than that of production and reaching about 11.5%. So we can hypothetically say that mechanical engineering has both rather high financial potential and potential of environmental responsibility. Our sample based on which we did our research is 6 groups of Ukrainian mechanical engineering enterprises, big, medium, and small, divided on 2 categories, stable and unstable. We use data of financial position and indicators of effectiveness collected directly from statements of companies. The period of research is from 14 up to the end of 19.
number of investigated enterprises 337, and we researched two groups of indicators, financial and environmental. Financial are indicators of production, productivity, income, expenditures, profitability, profit margin, EBITDA. About non-financial, it's indicators of environmental and energy efficiency and case study on ecological management practices. Theoretical background of our research, three concepts, you can see them on the screen. And we have developed our own mechanism of environmental responsible development management on this industry case. Achieving priority goals is possible by mobilizing source-saving drivers and optimizing the ratio of growth rates on the final product and cost of natural sources. Increasing the source-saving effect on the introduction of new technology, ensuring the integrated use of raw materials, the introduction of advanced technologies for its processing, and gradual dematerialization of production. We have calculated and few groups of financial indicators, such as average values of revenue from sales, revenue from sales per employee, value-added indicators, EBITDA profitability by EBITDA indicators. To comment some data, we can add the comparison of data from different groups of representatives shows that the main increase of, for example, indicator of average value of revenue from sales per employee is typical for stable big and medium enterprises. At the same time, instead of their stability, the small stable enterprises has rather low indicators of revenue per one employee. Thus, they are weakest ones for achieving environmental and responsible development goals in the group of stable enterprises in accordance with revenue indicators. Next step of our research was indicators of Ukrainian mechanical engineering enterprises' potential of environmental responsibility. And the data represents the tendency of mechanical engineering enterprises' expenses on achieving social and environmental goals. Thus, the most stable growth is represented by big stable enterprises. However, the worthiest time frame in the context of environmental support was 2016, and simultaneously the worthiest financial potential of enterprises was also this year. And we can say about dependence, not only based on this statement, but based on our previous research. We can say about dependence between financial potential and potential of their environmental responsibility. Additionally, we have investigated strengths and weaknesses within the context of financial potential and potential of environmental responsibility by using the instrument of SWOT analysis. And we can conclude about differences between these groups of enterprises depends on stability and instability. In particular, the Ukrainian mechanical engineering industry stakeholders tend to pay attention on the following activities. Firstly, stimulating the development of environmental management system within the mechanical engineering enterprises. Ability of top managers
together a network of enthusiastic stakeholders who will assist at the initial stage of environmental support campaign despite the lack of financial sources. Ability of project managers to provide an environmental friendly business plan and its clear explanation for future stakeholders. Creation of centralized national system of informing the national business entities and investors regarding the need and advantages of environmental support. Ability to provide an effective system for environmental stakeholders stimulation at the national level. And the last but not least, intensification of cooperation between public and private sector concerning the strengths of environmental support policy. Thank you very much for your attention. Дякуємо вам. Thank you very much for such an interesting presentation. Будь ласка, колеги, в кого є запитання? Any questions? If not, I have a question, just actually one. У мене є одне питання, якщо можна. Чи є якісь там статистичні дані, наприклад, от у відсотках, скільки українське машинобудування забезпечує загального обсягу промислової продукції? Близно. Якщо можна. Пані Ірино, вас не чутно. Ні, на жаль, не чутно. Якщо так, то ви можете просто відписати в чаті, ми подивимося. Бо ми вас бачимо, тільки не можемо почути. Так, мікрофон у вас включений, ми бачимо, просто щось, ну, не транслюється нам звук сюди ніяк. Нічого, нічого страшного. Дякуємо в будь-якому випадку, що ви з нами. Тоді, якщо, колеги, у вас є якісь додаткові запитання або ще щось, будь ласка, адресуйте пані Ірині в особисті повідомлення. Добре, а ми тим часом тоді будемо згідно часу, так, будемо переходити до наступної доповіді. І нам дуже приємно, що ще один наш дружній ЗВО, заклад вищої освіти, взяв участь у нашому сьогоднішньому воркшопі. Це Національний університет біоресурсів і природокористування. І зараз я хочу запросити до слова пані Марину Дейнегу з колективом авторів Володимир Єрмоленко, Олена Гафурова, Марина Дейнега, Тамара Новак, Юлія Синіцькі, Уміджон Улугов. With the topic landscape approach to formation of system of ecologically balanced use of natural resources, legal framework. You're welcome. Thank you all for being here today. Then we begin with the topic of our presentation, landscape approach to formation of system of ecologically balanced use of natural resources legal framework. The priority of further development of civilization is the harmonization of interaction of society and nature. However, the ecological situation continues to deteriorate relentlessly, thus posing a real threat to the existence of mankind. Sphere. How to ensure systematic consideration of environmental and economic interests, which is a condition of sustainable, well-balanced development as a new paradigm of interaction between society and nature.
simultaneous resolution of environmental protection and socioeconomic development issues is one of the main activities of any civilized state nowadays. It is necessary to solve a difficult task to find a balance in the system environment-economic development. There is a need to develop and to implement the concept of environmentally sustainable use of natural resources, which should be based on reaching a compromise between economic investment and social needs of society and on the principles of sustainability. For this purpose, the need to develop the legal framework of landscape principle in nature management, which involves changing approaches to the use of natural resources, taking into account negative consequences of human intervention in natural process and the balance of interest of natural and society development, requires special urgency. The issue of environmentally sustainable use of natural resources was first addressed at the World Summit on Environment and Development in Rio de Janeiro in 1992 and Johannesburg in 2002. However, a breakthrough at the civilization level has not been achieved. Therefore, the 21st century should become a bifurcation point in the system society nature that should be accompanied by specific human actions to harmonize the relationship between society and nature. In 2015, the UN Summit on Sustainable Development adopted Sustainable Development Goals, hereinafter SDG, key areas of countries' development for the period up to 2030, with 17 global goals and 169 targets relevant to them. Ukraine, like other UN member states, joined the global process of sustainable development. In 2017, the Cabinet of Ministers of Ukraine presented the National Report Sustainable Development Goals, Ukraine, which defines basic indicators for achieving the SDG. The report presents the results of the adaptation of 17 global SDGs, 86 tasks and 172 indicators of national development by 2030, taking into account the specifics of national development. The law of Ukraine on the basic principles strategy of state environmental policy of Ukraine for the period up to 2030 of 28th of February 1918 defines as one of the main tasks the creation ecologically balanced system of natural resources use. Ecologically balanced use of natural resources is an equilibrium ratio between the use of renewable natural resources and the intensity of their restoration, as well as economical use of non-renewable natural resources. Introduction of ecologically balanced system of nature management is directly related to the application of landscape approach to the use of natural resources. Legal codification of the principle of landscape approach to nature management is stipulated by Pan-European Biological and Landscape Diversity Strategy 1995. According to which the countries of the European Community took responsibilities to significantly reduce the threat of to biological and landscape diversity in Europe, of which Ukraine is a part. In 2000, they ensure the sustainable development based on balanced and harmonized relationship between social needs, economic activity, and the environment. The European Landscape Convention of 20th of October 2000 was adopted, ratified by the law of Ukraine of 7th of September 2005. Pursuant to Article 1 of the Convention, landscape is defined as an area as perceived by people whose character is the result of the action and interaction of nature and or human factors. As a part
to the European Landscape Convention and other international agreements Ukraine has committed itself to implementing landscape policy into national law. However, currently, there's a landscape as an object of legal regulation in the legislation of Ukraine is defined only in the laws of Ukraine on environmental protection of on approval of national program of formation of National Ecological Network of Ukraine for 2000-2015 of 21st of September 2000 on Ecological Network of Ukraine of 21st of June 2004, which contain general norms related to legislative provision of use and protection of landscapes. It should be noted that nowadays landscape planning is actively spreading as one of the ecologically oriented means of nature management in most development countries of the world. Landscape planning is a development of a project for use of landscapers or a project to change the goals and methods of their management using a set of methodological tools used to build as a special organization of society activities in specific landscapes, which ensures sustainable nature management and preservation of basic functions of these landscapes as a life support system. In our country, only the first steps are being taken to introduce landscape planning into the policy of territorial development. In the future, this will help to strengthen the relationship between environmental requirements in the field of nature management and economic, social, and culture interests of people, encouraging them to adhere to the sustainable development goals. On 14th of June 2011, the Verkhovna Rada of Ukraine approved the principle, the draft law of Ukraine on landscapes aimed at ensuring protection, regulation, and planning on landscapes. However, on 15th of March 2012, the draft law of Ukraine on landscapes was rejected as inconsistent with the Constitution of Ukraine. Legislation framework in the field of environmental protection is the one on that does not provide for comprehensive settlement of the outline issues and does not introduce fundamentally new approaches to landscape protection. According to the draft law of Ukraine on landscapes, landscape planning itself is designed to ensure sustainable nature management. Indeed, the legislation of the principle of a landscape approach to the use of natural resources will ensure the unity, integrity, comprehensiveness of nature management, coherence and balance of interest in this area. Implementation of ideas for an ecological balanced system of natural resources. Taking into account that landscape planning ensures the implementation of the basic directions of sustainable development policy, it is deemed necessary to form and implement landscape policy in Ukraine, develop legislation, as well as intensify research in the field of landscape planning and its practical use. Thank you all for your time and attention. Thank you. Дякую, це було з точки зору законодавчої бази дуже пізнавально і інформативно. Якщо дозволите, пані Марино, зараз запитання, поки, може, колеги там збираються з думками, у мене тут виникло перше запитання. Ось ви говорили багато різних нюансів, але я б хотіла вас запитати, які ви бачите шляхи саме удосконалення правового забезпечення, ось формування екологічно збалансованого використання природних ресурсів, так, і оцього ландшафтного підходу у природокористуванні? Дякую, Валерія, за запитання. Насамперед, звичайно, нам всім відомо, що Україна, як і інші країни, приєдналась до глобального процесу забезпечення сталого розвитку. В нашій державі вже розроблені деякі нормативно-правові акти, однак більшість перебуває на стадії розробки. Зокрема,
стратегію державної екологічної політики України на період до 2030 року, одним із основних завдань визначено створення системи екологічно збалансованого використання природних ресурсів. Крім того, проєктом стратегії сталого розвитку України до 2030 року також передбачено досягнення збалансованого та ефективного використання природних ресурсів. Однак, на жаль, системності та ефективності законодавчого забезпечення дієвості екологічної політики в цій частині досягти ще не вдалося. В 2000 році для забезпечення сталого розвитку, що базується на збалансованому і гармонійному використанні природних ресурсів, була прийнята Європейська ландшафтна конвенція, яка ратифікована нашою державою, зокрема, законом України, що був прийнятий у вересні 2005 року. На виконання цієї конвенції Верховною Радою України в 2011 році вже було прийнято за основу проєкт закону України про ландшафти, згідно з яким саме ландшафтне планування покликано забезпечити збалансоване і стале природокористування. Однак, на жаль, в 2012 році проєкт було відхилено як такий, що не відповідає Конституції України, базовому закону в частині охорони навколишнього природного середовища, а також іншим нормативно-правовим актам. У зв'язку з цим і, в принципі, на виконання, звичайно, міжнародних зобов'язань нашої держави, вкрай необхідним вбачається розробка і прийняття відповідного закону про ландшафти, а також концепції екологічно збалансованого використання природних ресурсів і сталого природокористування, зокрема з метою забезпечення сталого розвитку в екологічній сфері. Нам ведеться відповідна робота у рамках проведення науково-дослідної роботи, що реалізується в межах нашого університету. Сподіваємось, що результати нашого наукового дослідження в подальшому будуть реалізовані і передані відповідним суб'єктам законодавчої ініціативи. Дякую. Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Колеги, Шевко, я дуже прошу, колеги, ті, хто задають запитання, то ви, будь ласка, вмикайте мікрофони, а ті, хто не задають, вмикайте, бо всі ваші рухи у нас тут дуже сильно відображаються і трошки збивають. Дякую. Шевко, є якісь запитання? Якщо ні, то ми тоді будемо, знаєте, так от підсумовувати і завершувати, чи і будемо рухатися плавно до наступної доповіді нашої. Наступна доповідь – це у нас Володимир Єрмоленко, Олена Гафурова, Марина Дейнега, Мара Новак, Альона Темнікова і Ердене Найденсурен. Quality of drinking water in rural areas, problems of legal environment. The presenter is Marina Deinega. You are welcome. It's my honor that you are joining me for this presentation. Today I'm going to present quality of drinking water in rural areas, problems of legal environment. Currently, one of the urgent problems facing Ukraine is to provide the population with drinking water of proper quality and in sufficient quantities. Our country already has a water shortage, ranking 111th in the world out of 152 in terms of available water resources. From year to year, there is a process not only for reducing water supplies in general, but also the rapid deterioration of its quality characteristic, which makes it impossible to use such water for human consumption or has a very negative impact on public health.
The situation is especially difficult in rural areas. Published official data, the latest as fall 2019, on the state of sources and systems of drinking water supply in rural areas clearly illustrates the existing problems in terms of providing drinking water to the rural population of Ukraine. You can see it. The problem of contamination of drinking water sources in rural areas with nitrates should be singled out, as agriculture activity is the main cause of this type of pollution, and drinking water with excessive content of these substances is potentially dangerous for all and especially harmful for children, provoking water nitrate, methemoglobin, other diseases. Data on average content of nitrates in irrigation and groundwater in different regions of Ukraine are shown in this picture. One of the ways to improve drinking water supply in rural areas should be clear and effective legal regulation. According to the International Article 4 of Council Directive 9883 EU on the quality of water intended for human consumption and domestic Article 1 of the Law of Ukraine on drinking water supply and sewerage legislation, drinking water is considered safe and clean if it meets the established requirements of organoleptic, microbiological, parasitological, chemical, physical, and radiation parameters. These indicators are regulated firstly at the international level and then at the national level. Ukraine has state sanitary norms and rules, hygienic requirements for drinking water intended for human consumption approved by the Order of Ministry of Health of Ukraine, and national standards of Ukraine, drinking water requirements and methods of quality control. As a generalization of the results of existing scientific research shows, the above mentioned state sanitary norms and national standards of Ukraine do not fully take into account international standards for drinking water, domestic document differentiation, and the requirements for tap water, water from wells, catchments of springs, and packaged water, in contrast to Council Directive 9883 EU, which sets uniform general requirements for indicators of drinking water quality and safety. In our opinion, the approach ensuring at the international level is more correct, and the basic minimum requirements for drinking water quality should be the same regardless of the source of such resources. Differentiated for sources of centralized and decentralized drinking water supply, it is advisable to set additional requirements or expand the list of indicators of quality and safety of water needed for human consumption. Between the national standards of Ukraine and state sanitary norms and rules, there are other inconsistencies in terms of epidemic safety indicators, the maximum allowable content of chemical and toxicological indicators. In order to eliminate such conflicts, in our opinion, it is first necessary to bring state sanitary norms and rules in line with Council Directive 9883 EU in terms of drinking water quality indicators, and the next step should be to bring national standards of Ukraine in accordance with state sanitary norms and rules. The next aspect we would like to focus on is the legal regulation of monitoring the quality of drinking water in rural areas. We'll note that in 2018, for replacement of the order of implementation of state monitoring of waters approved by the resolution of Cabinet Minister of Ukraine, the resolution of Cabinet Minister of Ukraine number 7815 and 7058, the procedure for implementation of the state monitoring of waters was approved. This document corresponds to Annex 2002 Chapter Environment of Chapter 5 Economic and Sectoral Cooperation of the Association Agreement and the Directive 2060 EU of the European Parliament and of the Council of
established a framework for community action in the field of water policy. Considering the provision of the current procedure for state water monitoring through the prism of monitoring the field of drinking water supply, we consider as a shortcoming the lack of a list of subjects of state water monitoring of the central executive body implementing state health policy. We support the existing proposals on the need to separate from the structure of the state service of Ukraine for food safety and consumer protection of the state sanitary and epidemiological service of Ukraine, and propose to include this body in the state monitor of water for drinking water. Also important for determining the state of drinking water sources in rural areas in the issue of monitoring the nitrate content in surface and groundwater. The obligation to carry out such monitoring is provided by the Council Directive 91/676 of 12 December 1991 on the protection of water against pollution caused by nitrates from agricultural sources. Ukraine need to intensify work on the development of the procedure for state monitoring of nitrate content in surface and groundwater as part of state water monitoring. One of the principles of state policy in the field of drinking water supply and drainage of Article 6 of the Law of Ukraine on drinking water supply and sewerage calls for free access to information on the quality of drinking water, the state of sources and system of drinking water supply and drainage. And in Article 9, every consumer of drinking water is guaranteed the right to free access to information on drinking water quality. In our opinion, the above methods of information to the population about the quality of drinking water through the publication of an annual report and in case of pollution of drinking water do not fully guarantee compliance with the right to information about the state of drinking water. For example, the National Report of Drinking Water Quality and the State of Drinking Water Supply in Ukraine in 2019 has been published so far. So we have official information a year ago, so to speak, in retrospect. From information, the population about the current state of drinking water quality is very limited, and available resources vary in the amount of information and presentation. For example, the website of Kyiv Water Kanal constantly updates microbiological and physical chemical indicators of drinking water quality control at control points of the distribution water supply network of Kyiv. The website of Chernobyl Water Canal contains average microbiological and sanitary chemical indicators of drinking water quality as of the third quarter of 2020. There are also data on the quality of drinking water and some observation points, water intakes. You can see in this feature. With the regards to rural settlements, there are not such resources in free access to all. Instead, commercial structure proposed the development of a very important and promising tool for local communities to accumulate data on the state of drinking water sources, influence this responsibility for the provision of water supply service and plan measures to improve drinking water quality, drinking water supply, protection of sources and systems, drinking water suppliers, restoration of drinking water supplies, interactive maps of drinking water quality. However, these initiatives remain unpopular in practice due to limited local budgets. And we propose to include the international target program Drinking Water of Ukraine for 2021-2025, the project of which is currently being developed as a separate measure to develop an interactive map of drinking water quality in Ukraine and providing funding. With that, I want to end my presentation. Thank you for listening. Дякуємо. Дякуємо вам за презентацію. Колеги, в кого є запитання, будь ласка. У мене є запитання. Да, будь ласка. Тут мається увага, приділялась увага колодязній воді в сільській місцевості, що показники погіршуються. Чи водопроводна теж, чи, ну, яка
вода малась на увазі в сільській місцевості. Так, доброго дня, шановні колеги, дякую за запитання. Я Новак Тамара Сергіївна, одна зі співавторів даної статті. На слайдах було показано, да, ну, можливо, це не так повно було, аналізувалися дані, які офіційно оприлюднені в національній доповіді, в національних доповідях, вірніше, про стан питної води. І для сільської місцевості це були показники і центрального водопостачання, да, і нецентралізованого, тобто каптажі джерел, колодязі і так далі. І ми там акцентували увагу на тому, що сільська місцевість десь на 30% забезпечена централізованою водопостачанням. Тому для сільської місцевості проблема вбачається саме в погіршенні якості питної води з оцих джерел нецентралізованого водопостачання. Навіть до заборони використання води з каптажів джерел для використання для приготування їжі і пиття дітей до 3 років, ну, наприклад, да? Тобто навіть вже настільки в нас ми маємо є забруднено в цих колодязях та каптажах джерел. Дякую, зрозуміло. Будь ласка. Ще в кого є які запитання? Хочу подякувати, ну це більше не запитання, а просто подякувати за те, що ви робите такі дослідження, і ви як юрист, ми на вас покладаємо великі надії, що ви зможете якимось чином домовлятися з керівництвом нашої країни, щоб вони пошвидше розробляли певні документи в цій галузі, щоб люди отримували якісну питну воду в містах, в селах. І ми від цього тільки всі виграємо. Тому вам бажаємо успіхів і продовжувати цю роботу. Дякую. Якщо дозволите, в мене є одне запитання. Я тут занотовувала, вибачте, якщо щось не точно, бо слайди перелистувалися швидко. Як я зрозуміла, ви пропонуєте як один із кроків саме по удосконаленню правової регламентації показників якості питної води певний градаційний процес. Тобто спершу, наскільки я зрозуміла, треба провести денсанпін, да, гігієнічні вимоги до питної води, і, вибачте, не записала як повністю, для споживання, да, цією людиною, відповідність до директиви Ради ЄС, так? А потім ви говорите, наступний крок приведення цього ДСУ, там вода питна, якщо в перекладі, так, вимоги та методи контролювання якості, у відповідність до згаданих оцих держсанпінів, які зверху. Будь ласка, якщо можете сказати, чим зумовлена саме оце така послідовність внесення змін? Да, дякую за запитання. Дивіться, перше, що хочеться сказати, що підписавши угоду про асоціацію з ЄС, да, ми взяли на себе певні зобов'язання, в тому числі і по імплементації, адаптації нашого вітчизняного законодавства до міжнародних вимог. Зокрема, і до тієї згаданої директиви ЄС, яка встановлює на міжнародному європейському рівні, на європейському, правильніше сказати, вимоги до якості води, яка призначена для споживання людиною для пиття. В нас з таким базовим, обов'язковим до виконання документом є оті санітарні правила. Саме вони мають встановити такі вимоги до якості питної води, да, які відображали б і враховували б міжнародні вимоги. Ще раз, це обов'язковий до виконання документ всіма, хто проєктує споруди для питного водопостачання, займається будівництвом таких споруд, експлуатацією, займається виробництвом питної води, займається контролем за якістю такої питної води. І саме в цих санітарних правилах мають бути встановлені в першу чергу такі вимоги, які є визнані на міжнародному рівні. Стосовно ДСТУ, про які ви згадали, то він, і в ньому в самому зазначено, він є рекомендаційним і носить добровільний характер для застосування. Тому все ж таки десанпін – це обов'язково, а наступний крок вже поступово, звичайно, цей процес відбуватиметься, тоді вже ДСТУ приведемо у відповідність до державних санітарних правил і норм. Відразу наперед, ДСТУ скасувати ми не можемо, бо він регулює ширше коло питань, ще і методи контролювання якості води. Тобто він також має право на життя.
Зрозуміло, дякую за таку розгорнуту відповідь. Колеги, ще в кого є якісь запитання? Тоді ми подякуємо колективу авторів, дякуємо пані Тамарі за дуже такі змістовні відповіді і цікаві дослідження. Хочеться зараз сумувати, так як останні дві доповіді ми їх встигли доповісти до обіду. Тому на цьому ми б хотіли завершити наш воркшоп. Дорогі колеги, хочеться, от, можливо, в кого є якесь бажання щось ділитися, сказати, що щось було так, може щось було не так, зі своїм якимось вступним чи виступним словом сказати, будь ласка, можливо, українською, російською, англійською. You are welcome. Maybe somebody would like to share something with us. Maybe we missed something or just actually, please, you're welcome. Я хочу дуже подякувати Яцишину Андрію Васильовичу за те, що він дуже-дуже допоміг прийняти участь в цій конференції, бо якби не він, я б точно в ній участь не брала. І хочу, ну, щоб це, всі це почули. Дякую. Ну і всім загалом, що прийняли участь, що багато було виступаючих. Ну, трошки погано ж ми розуміємо англійську, це погано. Якби це ще українською або російською почути. Ну, це ж у нас буде, я оце хочу задати запитання, це ж у нас буде можливість зайти і всі, любу доповідь десь в інтернеті побачити, перекласти і вже потім може навіть застосовувати в своїй роботі ці доповіді наші сьогоднішні. Буде у нас така можливість, да? Дуже дякую, дозвольте я відповім. Можливість так. Така є, я в чаті скинув на YouTube-каналі загружені всі доповіді конференції і нашого воркшопу, і всієї конференції, на яку ми вас хочемо зразу запросити, це буде завтра і післязавтра, так само конференція продовжується. Сам лист з посиланнями вам мав прийти на почту. Ви там подивіться, там є список яких воркшопів, яких там треків конференції, там все є. Тому запрошуємо вас, приймайте участь, там будуть дуже цікаві доповіді. А я тоді зараз тут в чат, так само в Google Meet продублюю посилання на YouTube-канал, щоб ви там могли подивитися доповіді. Дякую. Колеги, хочеться сказати, давайте триматися разом. Ми такі всі різні, такі мультидисциплінарні. І це, знаєте, такий поштовх до подальшої такої цікавої співпраці. Це завжди такі івенти нас наштовхують на нові якісь думки, на нову співпрацю, на нові проекти. Тому хочеться подякувати всім і кожному за цікаві виступи, за те, що ви так overcome yourself, так, кожен переступив певні свої внутрішні такі хвилювання, переживання і зробили ці доповіді англійською мовою. Всі молодці, хочеться подякувати іноземним колегам, які виступали редакторами. Ви ж розумієте, 38 статей було подано, 24 тільки прийнято, тому робота, звичайно, була проведена колосально, і дуже було приємно з вами сьогодні співпрацювати, бути модератором. Дякую. Колеги, хто ще бажає висловитися? Дозвольте, я скажу пару слів. Шановні колеги, я від імені керівництва нашого інституту теж хочу щиро подякувати всім учасникам такого заходу, нашого воркшопу. Ми його проводимо вперше, і сподіваюся, ми в подальшому будемо також проводити подібні заходи, тому слідкуйте за нашими новинами, ми будемо розсилати по можливості. Також у нас планується в жовтні щорічна конференція для молоді, наукова молодь 2021,
тому запрошуємо також молодих вчених до участі. Мені дуже сподобалася організація нашого воркшопу. Також від себе хочу щиро подякувати Андрію Васильовичу, тому що він на себе взяв відповідальність повністю контактувати з усіма учасниками, допомагати, консультувати. От також подякувати нашим модераторам і ведучим Валерії Ковач та Ані Володимирівні Іатсишин. І всім учасникам також велика подяка і запрошую до подальшої співпраці. Шановні колеги, ще одне маленьке інформація. Як ви знаєте, значить, праці ще нашої конференції, вони ще не видані. Вони зараз знаходяться в, скажімо так, в доопрацюванні. І найближчим часом, це десь в середині червня, організатори мають подати ці праці в видавництво. І тому, коли видавництво прийме ці праці, ми надіємося, що це буде швидко, і тоді прийде вам повідомлення про проплату публікації. Про вартість поки що невідомо, але ми надіємося, що вона буде нижчою, чим була заявлена, за рахунок того, що було подано, що дуже прийнято було багато доповідей. Тому чекаємо листи щастя, що наші доповіді прийняті і нам вже можна проплачувати. Це дійсно буде дуже гарна новина. І ще, колеги, слідкуйте за новинами. Ми вас хочемо запросити зараз так само в чат скинути посилання на телеграм-канал Ради молодих вчених НАН України. Ми там дублюємо різну інформацію саме наукового характеру і всі найактуальніші події, які відбуваються, включає наш семінар. Так, тому ласкаво запрошуємо доєднатися до нас. Дякуємо вам щиро за таку співпрацю. Дякуємо, що висиділи оце до кінця. Дякуємо, що витримали. І бажаємо вам всім, по-перше, бережіть себе, здоров'я вам і вашим сім'ям. Нехай у вас все вдається. І, як то кажуть, до нових зустрічей. Дякуємо. Так, шановні колеги, дякуємо. Завтра в нас день вишиванки. Сьогодні багато колег ми теж бачили у гарному нашому національному вишитому одязі. Тому ми приєднуємося відповідно і цей тиждень і минулий тиждень Дні науки в Україні, фестиваль науки. Відповідно, цей захід теж проходить в рамках фестивалю науки, ну і в рамках 25-річчя Інституту геохімії навколишнього середовища НАН України. Дякую теж всім колегам. Сподіваємося на подальшу співпрацю. До побачення. До побачення. До скорих зустрічей.